Новини Радіо Свобода. У Києві 7 година, в студії Ірина Гнатишин. Вітаю вас. На початку випуску коротко про головне. Похорон кардинала Любомира Гузара відбудеться 5 червня. У СЦКК повідомили, що Збройні сили України будуть дотримуватися режиму тиші із 1 червня. Рада безпеки ООН засудила напади у Кабулі, через які загинули щонайменше 90 людей. Далі докладніше. Похорон кардинала Української греко-католицької церкви Любомира Гузара відбудеться найближчого понеділка, 5 червня. Про це інформує сайт УГКЦ. 5 червня об 11:00 у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві відбудеться архієрейська божественна літургія з чином похорону блаженнішого Любомира, повідомили у церкві. Сьогодні глава УГКЦ Святослав Шевчук зробить офіційну заяву з приводу смерті Любомира Гузара. Гузар помер 31 травня на 85-му році життя після важкої недуги. Він очолював УГКЦ у 2005-2011 роках. Пізніше передав керування церквою Святославові Шевчуку. Гузар був не лише провідником греко-католиків України і світу, а й видатним громадським діячем і філософом. Сьогодні у Львові, де народився Любомир Гузар, оголошено День жалоби. Українська сторона спільного центру контролю і координації режиму припинення вогню СЦКК заявляє, що з 1 червня Збройні сили України будуть дотримуватися режиму тиші. Про це йдеться в повідомленні прес-центру штабу Української воєнної операції на сході України. Повідомляється, що, зокрема, керівництво Збройних сил України розпорядилося командирам всіх рівнів заборонити використання усіх видів озброєння боєприпасів в період із 0 годин 1 червня до 0 годин 2, йдеться в повідомленні. Водночас у разі виникнення з боку підтримуваних Росією бойовиків загрози життю військовослужбовців, цивільного населення чи спроб зміни лінії зіткнення, підрозділи ЗСУ будуть готові застосувати зброю, йдеться в повідомленні. Востаннє про припинення вогню у зоні бойових дій на Донбасі оголошували наприкінці березня. Радіо «Свобода» про події у світі. Рада безпеки ООН засудила напад у центрі столиці Афганістану Кабулі напередодні, внаслідок якого загинули щонайменше 90 людей і ще 400 були поранені. На засіданні Радбезу назвали напад жахливим і боягузливим і закликали всі країни співпрацювати з урядом Афганістану для притягнення до відповідальності винних у нападі. Напад стався напередодні у дипломатичному кварталі Кабула, зокрема, за даними влади, була підірвана автоцистерна. Жодне з угруповань наразі не взяло на себе відповідальності за напад. На цьому в мене все. В студії працювала Ірина Гнатишин. В ефірі «Ранкова свобода». Перша інформаційна програма дня. Спільний проект «Радіо Свобода» та «Крим Реалії». 7:03 у Києві. Доброго ранку, шановні слухачі. Ранкова свобода пропонує вам разом розпочинати новий день. Перший день календарного літа, 1 червня, четвер. З вами Юрій Матвійчук. І в наступні майже півтори години до 8:30 ми говоритимемо про таке. Що втратила Україна в особі кардинала УГКЦ Любомира Гузара? Війна – це гріх, агресія – це гріх. Боронитися ми можемо і навіть повинні, зброєю також. Але це не є найважливіше. Найважливішим є, щоб взагалі не було агресії. Як держава піклується про нове покоління українців? Як Європа долатиме корупцію в Україні? Україні слід більше брати за приклад Грузію, яка хоч і не є ідеальною, однак має незаперечний успіх у боротьбі з корупцією. А після 8:30 в ефірі радіо «Крим Реалії» мій колега Олександр Янковський разом з вами обговорюватиме теми справи прокуратури Автономної Республіки Крим за гібридну війну проти України, варіанти нового символу Криму і договір про дружбу між Україною і Росією. Долучайтеся до обговорення і ви, шановні слухачі, маєте змогу слухати і дивитися нас на YouTube-каналах «Радіо Свобода» і «Радіо Крим Реалії». Також долучайтеся телефонами 490-29-05, код Києва 44, для кримської аудиторії безкоштовний телефон 8-800-169-26. Отже, починаємо.
Зустрічаємо новий день разом. Ранкова свобода розповість, що вже відбулося, що тільки розпочинається, а що лише планується. Політики та експерти розкажуть про своє бачення подій. Слухачі висловлять до них своє ставлення. І починаємо з сумної події, яку приніс нам попередній день. Кардинал Української греко-католицької церкви Любомир Гузар помер на 85-му році життя. Як повідомляє прес-центр УГКЦ, Любомир Гузар помер після важкої недуги. Він очолював Українську греко-католицьку церкву в 2005-2011 роках, був одним з учасників ініціативної групи «1 грудня». Єпископ Любомир Гузар народився в 1933 році у Львові. Там він закінчив народну школу і перший клас гімназії. В 1944-му сім'я змушена була покинути Україну. Спочатку його родина проживала в Європі, а в 1949-му переїхала до Сполучених Штатів Америки. Середню освіту Гузар здобув у малій духовній семінарії в Стемфорді, штат Коннектикут. Богословські студії відбув у Вашингтонському католицькому університеті в Америці. В 1965 році став настоятелем парафії Пресвятої Трійці в Керкінгстоні. В 1972 році Любомир Гузар переїхав до Італії, де вступив до монастиря Святого Теодора. В 73-84 роках викладав в Папському місійному університеті в Римі, виконував різні доручення патріарха Йосипа Сліпого. В 1978-му патріарх Йосиф призначив єпископа Гузара архімандритом монастиря Святого Теодора. В 1993-му разом зі всією спільнотою з Грота Феррата Італія Любомир Гузар повернувся в Україну. Ким же був Любомир Гузар для України та й, власне, для усього християнського світу? Що пішло разом з ним, що залишилося у спадок нащадкам? Ось що каже про це єпископ Паризької єпархії УГКЦ Борис Гудзяк. Послухаємо. Відійшов у вічність до Дому Господнього українець, колишній глава Української греко-католицької церкви, який, мабуть, був найбільш визнаним моральним авторитетом нашого народу і в Україні, і поза нею. Женщий Любомир мав дуже багато рис, багато талантів, він був дуже здібний, знав мови. Його життя, війни, історія кидала з країни до країни, з континенту на континент. І він це все якось міг цілісно пережити. Він об'єднував людину з Богом, він був людиною молитви, він молився, і це його спілкування з Богом передавалося людям. Він дуже об'єднав Українську греко-католицьку церкву, її синод, який був при його виборі поділений на опіл. Він об'єднував всіх людей, з якими він спілкувався. Християн різних конфесій, християн з євреями, дехто казав, навіть на рабіна подібний. Він був людиною, яка в Україні зробила знаковий крок. Він відпустив владу. 6 років тому, коли перший в історії Української греко-католицької церкви глава, він зрікся влади, тому що він вже осліп і мав різні фізичні немочі. Але він лишався далі тим реальним авторитетом, який до нас промовляв, який нас тішив своїм гумором, який був дуже простим. Він був дуже простий у побуті, він мав, знаєте, дуже мало одягу, там, особистих речей, майже нічого. До цього був абсолютно не прив'язаний. І ця скромність, убогість, ця, так би сказати, вільне відношення до влади і ця велика любов до Бога і до людей. Ця велика людськість, це любомирство є те, що він нам залишає. Він відходить, але тепер є питання наше, чи ми вміємо цю спадщину побачити, її прийняти і її жити. Нехай буде йому царство небесне. Прожив він праведне, велике, цікаве, світле життя. І, напевно, він вже є у царстві Божому, одесною Отця.
Отже, це були слова єпископа Паризької єпархії Української греко-католицької церкви Бориса Гудзяка про кардинала Любомира Гузара. І далі про те, що ж втратили українці з відходом у вічність Любомира Гузара, ми будемо говорити з архієпископом Харківсько-Полтавської єпархії УАПЦ Ігорем Ісіченком та віце-ректором Українського католицького університету Мирославом Мариновичем. Вони вже на зв'язку з нашою студією. Дякую, що знайшли таку можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, ми говоримо про смерть великого українця Любомира Гузара. І, власне, давайте спочатку визначимо, ким був для України, якщо можна означити от якимись словами, ким був для України кардинал Гузар. Певне, отче Ігорю, ви почнете. Я думаю, що найбільш часто повторюються слова в ці дні про моральний авторитет. І, напевно, серед моральних авторитетів нашої нації – владиці Любомирові належить перше місце. Як людині, яка принесла до нас в Україну досвід свободи, для нас усіх, хто виріс тут в Україні, він був взірцем не радянської людини. Людини, не обтяженої тим страшним досвідом приховання своїх поглядів, подвійності сумління, атавістичного запобігання перед владою. Цього всього в ньому не було, і він ніс цей досвід внутрішньої свободи для нас усіх. Я думаю, що саме цей досвід для нас і є його найважливішим посланням, яке необхідно прочитати і засвоїти. Особливо, напевно, у церкві, яка переживає великі спокуси після падіння комуністичного ладу і спроби частини політикума використати церкву як форму нової ідеології. Владика Любомир вмів захищатися від цього, захищатися від спокус освідчення церкви, входження її в соціальні структури, при збереженні абсолютно незалежної і глибоко євангельської точки зору на події, що відбуваються довкола. І ще одне дуже важливе, він вмів бути відвертим. Те, чого часто бракує нам усім в Україні, коли ми пристосовуємося до певного середовища, до аудиторії, до якої звертаємося, або що він завжди був сам собою і говорив те, що глибоко йшло від його душі, його сумління християнина. Дякую, отче Ігоре. Отже, моральний авторитет, дійсно, саме таке визначення найчастіше згадують, коли говорять про Любомира Гузара. Пане Маринович, а власне, от який зміст вкладається в ці слова моральний авторитет, совість нації, адже йдеться не лише про церковну діяльність, і він був авторитетом не лише для вірян Української греко-католицької церкви, не лише для християн, а певно для всього народу, чи не так? Власне, що він був авторитетом моральним для всієї України. І в цьому є такий духовний чар цієї особи. Бо той чар залишається з нами, навіть після його смерті. Він тепер буде промовляти іншою мовою, але він буде. І я пригадую собі реакцію на нього не лише від, скажімо, інших конфесій України, але і від моїх друзів-євреїв і мусульман. Всі захоплюються ними. Немає людини, яка би не була ним зачарована. І в чому секрет? Секрет, власне, в тих речах, які вже були сказані моїми попередниками сьогодні. А саме, по-перше, він є великим князем церкви, і він є людиною молитви. Це автоматично приходить, коли людина молиться. І не приходить автоматично з посадою чи з якогось розрахунку. Цей дар треба собі дійсно вимолити. А світські люди на це дуже чутливі. Тому що вони вміють зразу розрізняти, де є задекларована духовність, а де вона є справжньою. І в цьому є моментальний такий ключик до серця людини. По-друге,
його дійсно величезна відданість свободі людини, навіть якщо людина в цей момент помиляється. Я тут цілковито згоден з владикою Ігорем, тому що це я був свідком багатьох таких моментів і можу навести один момент, коли мирянин нашої церкви в такій відповідній обстановці напустилися на нього. Ну от чому є так багато священників, які не відповідають своїй посаді, треба їх карати? І він слухав, а потім так просто і якось щиро сказав: пройшли ви усі, пройшли дуже складне життя. Дайте людям вирости у свободі. І ця формула «дайте людям вирости у свободі» мене приголомшила. Бо справді від стану рабства до стану свободи не можна пройти одним кроком. Треба виростати, треба бити гулі об стіни. І оце розуміння людини, вміння любити людину і розуміти її, це був дар блаженнішого. Ще одну формулу його я собі запам'ятав на все життя. Ми зараз багато говоримо, як мало у нас довіри в суспільстві між людською, як ми страждаємо від цього. А знову ж таки, проста, безхитрісна мова блаженнішого Любомира давала ключ до цієї проблеми. Він каже, якщо хочете відновити довіру в суспільстві, перестаньте торгувати правдою. Все, розумієте? І всі філософські формули вміщаються в оцю формулу. Всі філософські доктрини. Давайте згадаємо ще, крім християнських і загальнолюдських чеснот кардинала Гузера, його державницьку позицію. Зокрема, ми вже згадували, він брав участь в ініціативі 1 грудня, яку створили дуже поважні також люди, моральні авторитети. І, на жаль, вони вже йдуть в життя. От раніше не стало Богдана Гаврилишина, тепер Любомира Гузера. Що залишає по собі ця їхня громадська діяльність? Ну, вони виконують роль, хай це може трошечки звучить так збито, але маяка, орієнтира духовного. Люди не завжди слухаються орієнтирів моральних. І не можна сказати, що усі послання ініціативної групи 1 грудня, що вони прочитані, зачитані до дір. Але разом з тим, якщо немає моральних авторитетів, то це біда для народу. Так от, ми гордилися тим, що ми мали беззаперечного морального авторитету. Отже, Ігоре, а на вашу думку, що говорить про Любомира Гузера той факт, що він за власним рішенням, залишаючись при ясному розумі, свого часу відійшов від влади у греко-католицькій церкві? На жаль, таке ми не часто бачимо у світській владі. Так, це не тільки у світській владі, але й в політикумі, де дуже часто тане політична сила, але лідер лишається незмінним. В той час, як його б треба було змінити на цій посаді насамперед. Владика Любомир дав приклад і тут свободи, незалежності від своєї посади. Він ніколи не ототожнював себе із своєю посадою у церкві. Він зумів лишатися особистістю. А знаєте, на будь-якій посаді важливо не розчинитися в ній, не втратити відчуття своєї ідентичності. Оце відчуття дуже здорової і міцної ідентичності теж одна із великих чеснот владики Любомира. Саме про це згадував владика Борис Гудзяк на початку, так м'яко про подолання розбіжностей у церкві. Адже віддавна в греко-католицькій церкві існували певні тертя поміж прихильниками, так би мовити, прозахідної латинізаційної тенденції і східної, восточницької. Владика Любомир був завжди прихильником збереження київської ідентичності церкви. Якось дуже м'яко і послідовно водночас він зумів засвідчити
пріоритет саме цього напрямку розвитку церкви із перенесенням центру Української греко-католицької церкви до Києва, із набуттям церкви справді загальнонаціонального масштабу розвитку, із оновленням літургійного життя, пов'язано бачення ним цієї київської української ідентичності церкви. При цьому він був абсолютним українським патріотом і дуже чітко визначав своє місце у суспільному житті, своє ставлення до політичних процесів, до окупації російської на сході України. Саме в цьому теж бачиться ось ця велика гармонія між його відчуттям своєї ідентичності як особистості, як християнина, як церковного ієрарха, як українця. Ну, певно, це не розгаданий секрет, як може мати вплив на суспільство людина, яка залишається поза політикою, бо, власне, в Україні так звикли, що насамперед люди йдуть в політику, у Верховну Раду, щоб або очолюють якісь державницькі установи, щоб мати вплив і мати вагу. Чи можна говорити, що от на зміну поколінню таких людей, як Любомир Гузар, Богдан Гаврилишин, прийде нове покоління також моральних авторитетів такого ж масштабу і з такою ж державницькою позицією? Чи є віра у це, очі Ігоре? Очевидно. Я б додав ще до тих двох імен, які ви називали, ім'я пана Євгена Сверстюка, на похороні якого владика Любомир стояв біля його труни, і це зараз в ці дні мені особливо виразно згадується. Очевидно, що приклад тих людей породжує їм подібних. І таємниця таких зерен правди, які кладуться в нашу землю, нами не може бути розгадана. Вони часом проростають там, де ми не сподіваємося, і недарма Христос говорив про себе як про сівача слова. Владика Любомир ішов за ним тією самою стежкою, тими ж нивами, розсіваючи своє слово, свій досвід. І думаю, що воно дасть різні сходи в різних місцях. І зовсім не обов'язково тільки у сфері церковного життя. Хоча він якраз умів казати ось цю, вмів казати, не повчаючи, а даючи власний приклад, справді конструктивну, творчу, будівничу роль церкви у суспільстві, залишаючись вільним від його впливу, залишаючись не стороннім спостерігачем, а активним учасником процесів оздоровлення суспільства, проростання у ньому тих пагінців майбутнього, про які він так дуже дбав. Пане Мариновичу, як ви вважаєте, чи залишаються, чи з'являються в Україні нові моральні авторитети? Адже останнім часом часто доводиться чути про те, що рівень моральності в суспільстві знижується і до влади приходять часто люди з сумнівною мораллю. Я переконаний, що Україна зріє новим осмисленням духовних цінностей. Я в цьому переконаний, тому що я бачив юнацькі очі, коли починався Майдан, коли починалася Революція Гідності тепер. Це прагнення до свободи, прагнення до гідності. Це ж і є той та первинна магма, в які потім зростають великі діла і великі моральні авторитети. Просто є певні вікові залежності, які ніхто не подолає. Не можна бути моральним авторитетом, напевно, 18 років. І тому вірмо в Україну і будьмо певні, що Святий Дух тут діє. А ще я би хотів згадати слова, про які говорив владика Борис, а саме, що він був миротворцем, що він привносив мир у суспільство. І пригадую собі один момент під час першого собору патріаршого у Львові. І тоді, чи це вже в Києві було, іншими словами, був такий момент, коли розгорілися емоції виступаючих. Почалися такі невеликі тертя. І що зробив блаженніший Любомир? Він просто витягнув ікону і спокійно каже: давайте подивимося на цю ікону 3 хвилини, побудьмо тихо. І
це. Аудиторія завмерла, і після цього всі почали говорити мирно, світло, гарно. І я собі в цей момент, бо я ще таки світська людина, подумав, ну як добре було б отак час від часу занести ікону Верховної Ради до нас, до світських людей, і закликати нас оці пристрасті умиротворити з тим, щоб діяти конструктивно. Дякую вам. На зв'язку зі студією «Ранкової свободи» були архієпископ Харківсько-Полтавської єпархії УАПЦ Ігор Ісіченко та віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович. Ми говорили про Любомира Гузара, який напередодні пішов із життя на 85-му році життя. Згадували про нього як людину, яка показала нам приклад прагнення до свободи, людської гідності, і людина, яка вміла простими словами сказати про складні речі. Він залишив нам свою мудрість. Давайте послухаємо невеликий фрагмент одного з недавніх інтерв'ю Любомира Гузара для Радіо Свобода. Війна – це гріх, агресія – це гріх. Боронитися ми можемо і навіть повинні боронитися від нападу, будь-якого нападу, особистого чи суспільного, загального. Боронитися маємо право, навіть обов'язок. І ми можемо боронитися, но що так сказати, якщо нападають зброєю, ми можемо боронитися зброєю також. Але це не є найважливіше. Найважливішим є, щоб взагалі не було агресії. На жаль, бачите, то знаємо з історії воєн, що завжди ті, що нападали себе, хотіли оправдати, що вони робить щось дуже важливого, що, так як пригадуєте, на поясах німецького війська було написане «Бог з нами», «Gott mit uns», «Бог з нами», вони казали. Значить, хтось їх переконував неправдиво, але ефективно, що вони все ж таки в якийсь спосіб те, що роблять, це є добре, для когось добре. Ну, перш за все для них самих, але також для когось іншого. Одним словом, це є фундаментальна брехня. Ось так, серед іншого, саме таке заповідав українцям і всьому світові кардинал Любомир Гузар, який відійшов у вічність, але залишився в пам'яті багатьох, і переконаний, що його світло надихатимуть іще довго на добрі справи людей в цьому світі. Я також додам, що, як повідомляє прес-служба Української греко-католицької церкви, прощання з кардиналом Любомиром Гузаром відбудеться в понеділок 5 червня об 11 годині в Патріаршому соборі у Києві. Ми не полишаємо обговорених в ефірі тем. Про розвиток подій читайте, дивіться та слухайте на сайті Радіо Свобода. Це «Ранкова свобода». Попереду в нас ще обговорення теми захисту дітей в Україні, саме з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Від чого і від кого потрібно захищати дітей і яким чином це можна зробити. Також ще одна тема для обговорення – це як Європа долатиме корупцію в Україні, чи може європейський досвід посприяти цьому, які тут можуть бути важелі задіяні для цього. І нагадаю, що о 8:30 ефір продовжує Радіо Крим Реалії.
До обговорення там пропонуються такі теми: справа прокуратури Автономної Республіки Крим за гібридну війну проти України, варіанти нового символу Криму, договір про дружбу між Україною і Росією. Ви, шановні слухачі, можете долучатися до обговорення усіх цих тем. Телефон нашої студії 490-29-05, код Києва 44, а для кримської аудиторії телефон 8-800-169-26. Ну, а крім того, дивіться і слухайте нас на YouTube-каналах Радіо Свобода і Радіо Крим Реалії. Новини Радіо Свобода. 7:30 у Києві. З новинами на цей час Ірина Гнатишин. Вітаю вас. Почнемо з головного. Минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України поранені на Донбасі. Міністр інформаційної політики України Юрій Стець подав у відставку. Олександр Вучич склав присягу на посаді президента Сербії. Далі докладніше. В результаті бойових дій минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України були поранені на Донбасі. Ситуацію коментує речник АТО Антон Миронович. Впродовж минулої доби інтенсивність ворожих збройних провокацій вздовж усієї лінії розмежування дещо знизилась. Втім, російсько-терористичні бандформування 3,5 разів все ж застосовували зброю проти підрозділів Збройних сил України. Двічі, зокрема, і заборонені мінськими домовленостями артилерійські системи. Сказав Антон Миронович. В угрупованні ЛНР звинуватили українську сторону у 3 порушеннях режиму тиші впродовж минулої доби. Луганські бойовики стверджують, що військові ЗСУ стріляли зі 120-мм мінометів із озброєння БМП. Напередодні українська сторона СЦКК заявила, що з 1 червня Збройні сили України будуть дотримуватися режиму тиші. Міністр інформаційної політики України Юрій Стець подав у відставку, як передає прес-служба Мінінформполітики, зараз він перебуває на лікарняному. В міністерстві зазначили, виконувати обов'язки міністра інформаційної політики буде його перший заступник Еміна Джапар. Ще в березні 2015-го Юрій Стець заявляв, що готовий скласти себе повноваження на свій день народження 29 грудня, якщо до цього часу відомство виконає поставлені перед ним завдання. Міністерство інформаційної політики формально запрацювало в Україні в січні 2015 року. Юрія Стеця на посаду міністра призначили 2 грудня 2014. Радіо Свобода про події у світі. Олександр Вучич склав присягу на посаді президента Сербії 31 травня на тлі протестів. Короткою була ця церемонія у парламенті. Під час інаугурації протестувальники із гаслом проти диктатури за підтримки більшості опозиційних партій лідерів намагалися пройти до входу в будівлю парламенту в Белграді. Але поліція загородила їм шлях, сталися сутички. Пізніше кілька тисяч людей взяли участь в другому протесті проти Вучича в Белграді, який пройшов без інцидентів. До вступу на посаду президента Вучич 3 роки був прем'єр-міністром Сербії. Він приміг на виборах президента 2 квітня з результатом 55% через майже рік після того, як його сербська прогресивна партія перемогла на парламентських виборах. Опозиція і прихильники заявляли, що Вучич переміг із порушеннями і скликали акції протесту. Водночас ЄС привітали Вучича з перемогою. На цьому все. В студії була Ірина Гнатишин. В ефірі «Ранкова свобода» – перша інформаційна програма дня. Спільний проект «Радіо Свобода» та «Крим Реалії». Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей. Пропонуємо наступні 25 хвилин поговорити про те, як українська держава піклується про нове покоління. Я Юрій Матвійчук. Доброго ранку усім, хто долучився до нашої аудиторії. Нагадаю, що можна чути і дивитися нас на YouTube-каналах Радіо Свобода і Радіо Крим Реалії. Приєднуйтесь до обговорення також за телефонами 490-29-05, код Києва 44. Для кримської аудиторії є безкоштовний номер 8-800-169-26. Зустрічаємо новий день разом. Ранкова свобода розповість, що вже відбулося, що тільки розпочинається, а що лише планується. Політики та експерти розкажуть про своє бачення подій. Слухачі висловлять до них своє ставлення.
А поки що ознайомлю вас з деякими темами, які порушує сьогодні українська преса. Цікаво пишуть. Свіжий погляд на свіжу пресу у ранковій свободі. Зрада в Україні почалася в 1990-х роках, коли дозволили російським вишам відкривати філії в Криму. В цьому переконує експерт тижневика «Країна», дипломат-перекладач Сергій Борщевський. Він вважає, що керівництво країни пропускається багатьох помилок, зокрема щодо надання громадянства росіянам, які сюди приїхали. У світовій дипломатичній практиці є багато категорій людей, які залишають свою країну. Вони можуть бути біженцями, бо бути проти Путіна і бути за Україну – це різні речі. Хтось їде з Росії, бо його там утискають. Вони працюють на своє майбутнє як опозиціонерів в тій же Росії. Їм зручний цей майданчик. Дипломат також вважає, що Ігоря Шувалова треба було не висилати з України, а затримувати і допитувати, а потім, можливо, обміняти б на Романа Сущенка. На цьому наголошує експерт у тижневику «Країна». Газета «День» нагадує, що вже понад 3 роки, як в Україні започатковано сервіс електронних петицій. Їхня поява стала прогресивним кроком, покликаним наблизити владу до потреб та інтересів громадян, адже електронні петиції є однією з найпростіших форм участі громадськості в управлінні. За мінімальних зусиль вони дозволяють напряму достукатися до тих осіб, від яких залежить ухвалення необхідних рішень. Проте наскільки активно українці використовують петиційний сервіс і чи впливають петиції на ухвалення рішень, газета «День» аналізує в статті «Демократія в один клік» чи «Розвага». В цьому числі газета «День» наголошує, що українське інтернет-середовище разом з провайдерами та розробниками програмного забезпечення мають працювати на випередження не лише конкурентів, а інколи і на випередження спонтанних рішень органів влади. Для цього не досить копіювати західні чи російські ресурси. Необхідні свіжі продукти і сервіси з відповідним потужним фінансуванням, а це вже має бути загальнонаціональною програмою. Докладніше про це День розповідає в публікації «Детоксикація інформаційного простору». Українці не сиділи, склавши руки в очікуванні вердикту Стокгольмського арбітражу щодо позову «Нафтогазу» до «Газпрому». В цьому переконує газета «Україна молода». Однак, як попереджає видання, рішень Феміди щодо взаємних позовів України та Росії буде кілька. Але, як стверджують експерти, вже після першого стало зрозуміло, до кого будуть прихильнішими судді. Тим часом, як зазначає газета, перспектива переходу на газ українського видобутку, про що за часів російської експансії говорили лише теоретично, сьогодні набуває чітких обрисів. Конкретніше про це «Україна молода» розповідає у матеріалі «А ви подавайте до суду». В Україні олігархи вкрали те, що було державним, оголосили це своїм і стали дуже багатими та впливовими. Про це стверджує в тижневик «Україна» міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він вважає, що вони неефективні власники, які зрозуміли, що їм вигідно закрити країну і так заробляти. Українці змушені купувати їхню продукцію, бо її більше ніде придбати. А потім прийшли західні компанії, які стали продавати свої послуги значно дешевше. Проте за рахунок чого зараз олігархи багатіють і хто може вивести Україну з кризи, дізнавалися журналісти тижневика «Країна». Ось так коротко про деякі теми, які порушує сьогоднішня преса, а ми переходимо далі до обговорення наших тем в ранковій свободі. Свіжа преса до гарячої кави в ефірі «Ранкової свободи». Отже, сьогодні на календарі 1 червня. Традиційно це Міжнародний день захисту дітей. За однією з версій, у 1925 році генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування Дуаню-Дзе – фестивалю човнів-драконів, дата якого якраз і припала на 1 червня. Завдяки щасливому збігу цей день співпав із часом проведення дитячої конференції у Женеві.
А офіційна версія виникнення Дня захисту дітей така. Рішення про відзначення Міжнародного дня захисту дітей 1 червня ухвалила Міжнародна демократична федерація жінок в листопаді 1949 року. Перший Міжнародний день захисту дітей було відзначено ще в 1950-му. ООН підтримала ініціативу федерації та оголосила захист прав, здоров'я і життя дитини одним із пріоритетів у своїй діяльності. В Україні День захисту дітей відзначають з 1998-го. В 91-му році Україна приєдналася до Конвенції ООН про права дитини. З 27 вересня 1991 року для України набула чинності Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини, згідно з якою кожна держава зобов'язана поважати і заохочувати право дитини на всебічну участь в культурному і творчому житті, забезпечувати її повноцінне дозвілля та відпочинок, сприяти наданню їй відповідних можливостей для цього. Цією конвенцією також чітко визначено, що дитина має право на захист від фізичного та психічного насильства. Проте не завжди деклароване стає реальним. У Міжнародного дня дітей є також свій прапор. На зеленому тлі, який символізує зростання та гармонію, навколо знаку землі розміщені фігурки – червона, жовта, синя, біла і чорна. Ці людські фігурки символізують різноманітність і терпимість. Знак землі, розміщений в центрі – це символ нашого загального дому. Ну, ось така деяка інформаційна довідка про Міжнародний день землі, вірніше, День захисту прав дітей. І слід обов'язково зазначити, що це день, не сказати б, свято, тому що це не веселе свято для самих дітей, це насамперед, мабуть, нагадування суспільству, нагадування старшим про необхідність захищати права малечі, щоб дійсно всі діти були щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою. Власне, як це вдається зробити в Україні, про це ми розпитаємо колишнього уповноваженого президента з прав дитини, нині народного депутата Юрія Павленка. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Павленко. Доброго ранку. Ну, власне, ще донедавна в Україні, коли говорили про захист прав дітей, йшлося про захист від домашнього насильства, можливо, захист прав на навчання, на дозвілля. Але з початком війни в Україні ця тема набула зовсім іншого значення. На вашу думку, які саме зараз головні риси загострилися у питанні захисту прав дітей, як на окупованих територіях, так і на території України? Ну, без сумніву, цей день є важливим. Це день дійсно не святкування, це день, коли дорослі, особливо представники влади, мають прозвітуватися і сказати, що ж ми за рік зробили для того, щоб життя української дитини стало кращим, щоб її права були більш захищені і забезпечені. На жаль, я мушу констатувати, що останні роки питання захисту і забезпечення прав дитини для української влади набули всіх ознак другорядності. Чомусь ця політика і дії, і рішення стали для діючих можновладців неважливими. Це при тому, що за останні три роки, ви тут праві, кількість проблем дитячих, проблем, які стосуються дитини, лише зросли і збільшилися. Які це саме проблеми? Могли б ви їх назвати? Які саме проблеми могли б ви їх назвати? Да, у нас за ці останні три роки з'явилася нова категорія дітей. Це діти, які постраждали від військових дій і збройних конфліктів. Півтора роки тому назад Верховна Рада ухвалила відповідний закон, відповідно до якого така категорія законодавчо визначена. Більше того, Верховна Рада законом зобов'язала Кабінет міністрів України розробити як порядок надання статусу дитини, яка постраждала від збройного конфлікту, визначити, хто це діти, які постраждали, а також затвердити методики і необхідні структури, які б надавали допомогу дітям, починаючи від психологічної і завершуючи допомогу тим дітям, які отримали поранення або серйозні ушкодження. На жаль, за ці півтора року Кабінет міністрів так і не спромігся затвердити
такий порядок, який би реально допомагав дітям. А хто ці діти? Це в першу чергу діти, які сьогодні живуть в зоні АТО. Як на контрольованій Україною території, так і на неконтрольованих територіях. Це діти-переселенці, тобто які втратили рідний дім. Це діти, які отримали вогнепальне або осколкове поранення. Це перше. Крім того, до сьогодні немає чіткої статистики, скільки ж дітей загинуло в результаті військових дій. Так офіційні органи влади називають або 42 дитини, або 66. За інформацією, скажімо, за даними, які ми за аналізом, який ми провели спільно з громадськими організаціями, від військових дій загинуло не менше 199 дітей. Разом з тим, ніхто не може цю цифру підтвердити. Тому основне сьогодні для влади, і це вимога і громадських організацій, це зробити такий порядок надання статусу і затвердити такі методики, які б сьогодні допомогли майже мільйону українських дітей, які стали жертвою війни. Крім того, актуальними залишаються і задачі по захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тут, на жаль, відбувся повний провал дії влади, і ми втратили статистику, навіть статистику, а скільки ж у нас сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Є дуже важливим політика держави щодо підтримки дітей з особливими потребами. Так, тиждень тому назад Верховна Рада затвердила закон щодо інклюзивної освіти. Разом з тим, поки що не зрозумілі, які ж будуть дії Кабінету міністрів і місцевих органів влади з тим, щоб кожна дитина з особливими потребами була інтегрована до загальноосвітніх навчальних закладів. Багато інших проблем. Пане Павленко, а як у реалізації цих завдань і вирішення цієї низки проблем, які ви назвали, може зарадити, зокрема, Верховна Рада і ваша законодавча ініціатива? Ви можете назвати якісь конкретні пропозиції, з якими ви виступаєте зараз, будучи народним депутатом? Так, є багато ініціатив у Верховній Раді, внесені народними депутатами і мною, зокрема. На жаль, вони дуже рідко попадають в порядок денний. Так, власне, саме з моєї ініціативи була затверджена і визначена така категорія, як діти, які постраждали від військових дій, збройних конфліктів. Саме тому я дуже активно і постійно звертаюся до Кабінету міністрів з тим, аби цей порядок був реальний до реалізації. Поки що Кабінет міністрів почув, сформована в Міністерстві соціальної політики група, яка, я сподіваюся, найближчим місяцем все-таки представить дієвий порядок захисту і забезпечення прав дітей, які постраждали від війни. Крім того, є мій законопроект, який стосується зміни ставлені до дитини, яка залучена до військових формувань. Відповідно до сьогоднішнього законодавства, наприклад, дитина, яка є в незаконному збройному формуванні, знаходиться на блокпосту, саме ця дитина несе відповідальність кримінальну. Натомість жоден дорослий, який її залучив до такої діяльності, жодної не несе. Тому, відповідно до проєкту мого закону, я вимагаю основну відповідальність за залучення дитини до незаконних збройних формувань покласти саме на дорослих. Саме для них встановити найжорсткішу кримінальну відповідальність. Що стосується дитини, то дитині треба надати захист і можливість ресоціалізуватися. Тобто дитині треба допомагати, дорослого за залучення до незаконних збройних формувань треба наказувати. Крім того, я зараз вимагаю, щоб відновили роботу єдиної інформаційної системи «Діти», відповідно до якої кожна дитина, яка посиротіла, повинна набувати статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. На жаль, сьогодні у нас відродилася така категорія, як приховане сирітство, коли
тисячі дітей, які фактично є сиротами, тобто не мають батьків, немає тих людей, які ними опікуються, але із-за бездіяльності влади вони не отримують офіційно цей статус і таким чином не можуть скористуватися тими соціальними гарантіями, які передбачені законодавством по відношенню до дитини-сироти. Це як фінансові, так і основоположне право для кожної дитини бути влаштованою в сім'ю, мати тата і маму. Пане Павленко, ви тут назвали декілька тем, які дійсно мало акцентують на них увагу як органи влади, так і, можливо, і волонтерські громадські організації, зокрема, ця тема відповідальності за залучення до діяльності у збройних формуваннях, що не поодиноке явище в умовах війни, тема прихованого сирітства. Але тут постає питання, наскільки можна говорити про захищеність прав дитини і дотримання цих прав тоді, коли, на жаль, права їхніх батьків не завжди дотримуються? За 25 років української незалежності дуже серйозно скоротилася кількість дитячого населення. Якщо в 91-му році це було майже 12 мільйонів дітей, проживало в Україні, то за останніми даними 7 мільйонів 700 тисяч дітей, приблизно оце зараз кількість дитячого населення. Без сумніву, треба говорити про батьків, про можливість батьками мати роботу, відповідним чином забезпечувати дітей. Разом з тим, кількість дітей, які сьогодні зростають або без батьків, або в силу бездіяльності влади їхні права порушуються, значно зросла. Порушено право дитини на охорону здоров'я. На жаль, за останні 3 роки ми дійшли до критичного мінімуму, наприклад, кількості дітей, які вакциновані, або які отримують кошти і медикаменти, необхідні для лікування важких і рідкісних захворювань. Це обов'язок влади допомагати сім'ї, де є така дитина. Разом з тим, 3 роки кошти на це виділяються, але до дітей так і не надходять. Іде зараз реформа освіти, яка, на мій погляд, теж має дуже багато ознак порушення права дитини на отримання якісної і конкурентної освіти. Пане Павленко, я вас попрошу зробити невеличку паузу і залишайтесь на зв'язку, бо маємо дзвінок радіослухача. Давайте послухаємо його міркування чи запитання. Доброго ранку, говоріть, будь ласка, хто ви, звідки? Добрий ранок, це Григорій, місто Львів, за освітою вчитель фізкультури, фізкультурний радикальний реформатор. 2 питання. Ніяка реформа по освіті не відбудеться, якщо міністр освіти не зрозуміє елементарну просту причину. Якщо в школяра нема здоров'я, ні про яку якість освіти, ні про якість виховання в школі неможливо. А предмет фізичної культури в школі не вивчається. Ні теорії, ні методика. Це перше. І друге, якщо система Сухоминського і інших новаторів, педагогів, Шаталов, Амарашвілі, Вовков і так далі не прийде в українську школу, також нічого не поміняється. На превеликий жаль, Верховна Рада цього не розуміє. Розумієте? Як Сухоминський всіх дітей сів на 4,5, тому що в нього була гуманітарна педагогіка. Дякуємо вам, ми почули вас, пане Григорію. Нагадаю, що ви, шановні слухачі, також можете долучатися до обговорення 490-29-05, код Києва 44, це телефон нашої студії. Пане Павленко, власне, наш дозвонювач нагадав одне, знову ж таки, з прав дитини, право на освіту і право на здоров'я. Саме про те, що ми говорили. На фізичний повноцінний розвиток. Але якщо говорити, що все це, якщо говорити, що все це залежить від влади, ви як представник законодавчої гілки влади, чи можете сказати, чи є шанс саме в законодавчій сфері, в сфері захисту прав дитини, наблизити Україну до рівня захисту дітей, який існує в Європі? Що для цього робиться? Які закони вже ухвалено, чи розглядаються, чи ухвалюються? Я повністю підтримую слухача, і на мій погляд, вчитель фізкультури і підтримка фізичного здоров'я дитини в рамках навчального процесу
ну, має бути одне з ключових. От спостерігаючи за дітьми, зокрема і за своїми, я бачу, що їм дуже важко дається навчальна програма з точки зору от їхньої фізичної можливості. На мій погляд, вчитель фізкультури має бути в школі другою по значимості особою, і фізичне виховання має повністю враховувати індивідуальні потреби і можливості кожної дитини. Це не має бути загальний урок для всіх, ну і таке має бути, але особливості дитини мають бути враховані. Що стосується законодавчих ініціатив? На жаль, завершив свою дію закон «Національний план дій на виконання Конвенції ООН про права дитини», де були чітко визначені основні пріоритети і завдання держави. З 2006-2016 рік діяв цей закон. З 2016 року, на жаль, жодної системної програми, як державної, так і законодавчої, немає. Уряд до сьогоднішнього дня не спромігся внести в Верховну Раду системного документу. Це саме уряд має зробити, так? Забезпечення кожного права дитини, яке визначено Конвенцією ООН про права дитини. Це саме уряд має зробити, чи можуть ініціювати громадські організації, чи принаймні звертати на це увагу? Громадські організації, я особисто як народний депутат, народні депутати, які входять до міжфракційного об'єднання «Захист прав дитини – пріоритет держави», всі свої пропозиції до даного законопроекту внесли до уряду. Це, без сумніву, має ініціювати уряд, бо саме уряд, а зокрема Міністерство соціальної політики, відповідно до законодавства, є головним органом по захисту і забезпеченню прав дитини. На жаль, сьогодні Міністерство соціальної політики, як основний орган захисту, державний орган захисту забезпечення прав дитини, бездіє і жодних ініціатив Верховну Раду за 2 роки так і не спромігся внести. Пане Павленко, але от коли ми говоримо про європейський приклад і європейську форму захисту прав людини, то часто українці висловлюють побоювання щодо європейської системи прав дітей, вважаючи, що там дитина коли завгодно може навіть судитися з батьками, заперечити їхні батьківські права. Чи справді Європа так низько оцінює права батьків порівняно з правами дітей? Як насправді, чи є підстави для таких побоювань в українців? Ні, немає підстав побоювання з точки зору європейської системи, тому що ця система, от називається ювенальна юстиція, вона в першу чергу направлена на підтримку і допомогу батькам по виконанню своїх батьківських обов'язків, і при наявності небезпек для дитини відповідні дії держави по захисту дітей від насильства або ті, які загрожують їхньому життю і здоров'ю. В Україні законом затверджені такі обов'язки держави. На жаль, сьогодні ліквідовані на рівні місцевих органів влади, на рівні територій, ті структури, які би мали забезпечувати як захист дитини, так і допомогу батькам, які потрапили в складні життєві обставини, виконувати свої батьківські обов'язки. Тому ми бачимо, що, на жаль, зростає кількість злочинів проти дитини. Якщо раніше викинута дитина, підкинута, вбита дитина, це був надзвичайний випадок ЧП національного масштабу, то сьогодні це стає певною буденністю, і я не бачу жодної реакції влади. Сьогодні повністю ліквідовані фахівці соціальної роботи, завдання яких вчасно виявляти і надавати допомогу сім'ї, в якій виховується дитина, яка потрапила в складні життєві обставини. Сьогодні є спроба ліквідувати службу у справах дітей, ліквідована кримінальна міліція у справах дітей. Тобто фактично в рамках децентралізації до сьогодні не прийнято рішення
хто ж на рівні об'єднаної територіальної громади, які структури відповідають за виконання Конвенції ООН про права дитини і захищають права дитини в рамках об'єднаної територіальної громади. Все це, на жаль, несе дуже серйозні загрози і небезпеки для життя конкретних дітей. Що ж, дякую вам. Ми почули дуже багато критичних зауважень з приводу того, як держава турбується про наймолодше покоління українців. Нагадаю, на зв'язку зі студією Ранкової Свободи був народний депутат Юрій Павленко. Сьогодні з нагоди Міжнародного дня захисту прав дітей ми говорили якраз про рівень захисту цих прав. Додам також, що сторони конфлікту на Донбасі домовилися принаймні, що 1 червня Міжнародний день захисту дітей дотримуватимуть повного режиму припинення вогню. З Радіо Свобода ви поінформовані навіть тоді, коли поруч немає радіо. Свіжі випуски новин під час робочого дня о 8 і 17 годині. Скачайте новини на подкаст на radiosvoboda.org або на radiosvoboda.mobi. За кілька секунд на вас чекає випуск новин. Новини Радіо Свобода. У Києві 8 година, в студії Ірина Гнатишина. Вітаю вас. Стокгольмський арбітраж відхилив вимоги «Газпрому» про принцип «бери або плати». Сергій Ребров заявив, що йде з посади головного тренера футбольного клубу «Динамо Київ». Турецький військовий вертоліт зазнав аварії біля кордону з Іраком. 13 людей загинули. Далі докладніше. Арбітражний інститут торговельної палати Стокгольму в Швеції відхилив вимогу російського газового монополіста «Газпрому» до України за принципом «бери або плати», повідомляє «Нафтогаз України». В «Газпромі» заявили, що отримали рішення арбітражу, що складає 790 сторінок, і аналізують його. У жовтні 2014-го компанія «Нафтогаз України» звернулася до стокгольмського арбітражу з вимогою перегляду контракту на транзит газу з російським «Газпромом», а також компенсацію у зв'язку з недостатніми обсягами прокачування. Перед цим «Нафтогаз» подав позов щодо ціни газу на російську компанію «Газпром» до арбітражу в Стокгольмі. У 2016-му голова української компанії Андрій Коболєв оцінив суму претензій «Нафтогазу» до російського «Газпрому» в 30 мільярдів доларів. Водночас російський «Газпром» подав до стокгольмського суду три позови проти «Нафтогазу» на загальну суму понад 23 мільярди доларів. Сергій Ребров йде з посади головного тренера футбольного клубу «Динамо Київ», як повідомляє офіційний сайт клубу. Про це він заявив 31 травня після завершення заключеного матчу Чемпіонату України з футболу 2016-17 з чорноморцем у Одесі. За словами Реброва, найближчий час він має намір побути з сім'єю, після чого допускає роботу з закордонними клубами. Сергій Ребров очолив футбольний клуб «Динамо Київ» у 2014 році. В результаті бойових дій минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України були поранені на Донбасі, заявляє штаб. 35 разів порушували бойовики перемир'я. Станом на ранок сьогодні сайти групування ЛНР вказують, що українська сторона тричі порушувала режим тиші минулої доби. Радіо «Свобода» про події у світі. В результаті аварії турецького військового вертольота 31 травня біля кордону з Іраком загинуло 13 людей. Повідомляється, що аварія сталася в прикордонній провінції Шернак, де турецькі війська беруть участь в операціях проти курдських бойовиків. Але згідно із заявою військових, аварія сталася через те, що вертоліт врізався у високовольтну лінію електропередач незабаром після зльоту з військової бази. Інформації про жертв не надають, однак за даними інформагенції ДХА, на борту була делегація очолювана генералом, яка оглядала регіон Сеноба. За повідомленнями інших ЗМІ, на борту було ще 6 офіцерів. За даними медіа, керівництво Міноборони і урядовці вирушили з Анкари в район аварії літака. На цьому все. В студії була Ірина Гнатишин. В ефірі «Ранкова свобода». Перша інформаційна програма дня. Спільний проект «Радіо Свобода» та «Крим Реалії». В Україну прибуває з робочим візитом єврокомісар із розширення та політики сусідства Йоганнес Ган. Серед іншого, він має намір спонукати українську владу до боротьби з корупцією. Яким саме чином спонукати до цього? Про це говоритимемо наступні 25 хвилин в прямому ефірі Радіо Свобода.
У студії Юрій Матвійчук. Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Ви можете нас слухати і дивитися на каналі YouTube Радіо Свобода і Радіо Крим Реалії. Також можете телефонувати до нашої студії 490-2905, код Києва 44. І кримська аудиторія має змогу також додзвонитися до нас за телефоном 8 800 169 26. Нагадаю, що дзвінки з Криму безплатні. Зустрічаємо новий день разом. Ранкова свобода розповість, що вже відбулося, що тільки розпочинається, а що лише планується. Політики та експерти розкажуть про своє бачення подій. Слухачі висловлять до них своє ставлення. На тлі безвізу і нарешті ратифікованої Нідерландами Українсько-Європейської асоціації в Україну прибуває з робочим візитом єврокомісар із розширення та сусідства Йоганнес Ган. В планах єврочиновника – консультації щодо реформ та боротьби з корупцією. Тим часом європейські експерти звертають увагу на те, що ЄС зацікавлений в подальшому поліпшенні іміджу України, а також в здійсненні тиску на Київ, який у викоріненні корупції мав би піти грузинським шляхом. Продовжує кореспондент Радіо Свобода Віталій Єреміця. Дві речі, яких прагнула Україна, а саме безвіз та угода про асоціацію, вже, так би мовити, в українців у кишені. Але ці дві морквини, адже саме вони донині заохочували Київ рухати євророформи, тепер вже не будуть такими ефективними, кажуть експерти в контексті українського візиту єврокомісара з політики сусідства і розширення Йоганнеса Гана. За два дні перебування в Україні член Єврокомісії планує відвідати Київ, Дніпро та Маріуполь і зустрітися з президентом, прем'єр-міністром, членами українського уряду та представниками неурядових організацій. Йтиметься про євророформування і боротьбу з корупцією. Зокрема, каже голова Брюссельського бюро аналітичного центру Open Europe Пітер Клеп. На його думку, Євросоюз повинен знайти інші важелі тиску на Київ, аби прогрес реформ не збавляв темпи. Україні слід більше брати за приклад Грузію, яка хоч і не є ідеальною, однак має незаперечний успіх у боротьбі з корупцією. Київ просто повинен зменшити роль держави у економіці. Йдеться про приватизацію та обмеження ролі держави. ЄС і, зокрема, Єврокомісар Ган мали б підштовхувати українців до цього варіанту. Водночас не слід припиняти критику речей на кшталт дій українського уряду для ускладнення роботи антикорупційних організацій. Сподіваюся, на зустрічах йтиметься і про це. Саме сьогодні Йоганнес Ган з віце-прем'єром з питань євроатлантичної інтеграції Іванною Климпуш-Цинцадзе інаугурують програму «Антикорупційна ініціатива Євросоюзу в Україні», на якій Європа виділила 16 мільйонів євро. Відбудуться консультації з керівниками антикорупційних установ та згаданих брюссельським експертом неурядових організацій, які протидіють корупції. Водночас, як припускає Клеп, представник Євросоюзу у Києві працюватиме над приготуваннями липневого українсько-європейського саміту. Сам єврокомісар перед виїздом до Києва зазначив, що везе в Україну такий сигнал – реформи повинні тривати, зокрема в сфері боротьби з корупцією, а також у соціально-економічних галузях, таких як охорона здоров'я, пенсії, земельна реформа та створення кращого бізнес-клімату. Наступний день своєї робочої поїздки Йоганнес Ган проведе на сході України, чим, каже він, Євросоюз ще раз підкреслить свою відданість цілісності та єдності України. В Маріуполі єврокомісар братиме участь у форумі з питань відновлення Донбасу та відвідає клініку і гуртожиток для переселенців, що були відбудовані на кошти Євросоюзу. А у Дніпрі у Гана заплановане відкриття регіонального центру місцевого самоуправління, також профінансованого Об'єднаною Європою. Євросоюз зацікавлений у зусиллях для покращення іміджу України, каже аналітик із французького інституту Томаса Мора Жан-Сильвестр Монгреньє. Адже хаотична, неорганізована українська держава та побоювання експорту цього хаосу на терени Євросоюзу одразу беруться на озброєння європейськими популістами та антиєвропейськими рухами, зауважує французький експерт-міжнародник. Тож, на його думку, Йоганнес Ган, представляючи співдружність, далі буде продовжувати підтримку Києва та намагання покращити ситуацію на українському сході.
Домовленість щодо безвізу, угода про асоціацію, значну частину роботи ЄС вже зробив. Тепер слід продовжувати. На тлі протистояння України з Росією європейцям треба сприяти блокуванню росіян на українському сході. Тим часом, як українські війська перебувають на передовій, треба якомога більше скористатися мінськими угодами і водночас сприяти тому, щоб Україна доклала усіх необхідних зусиль, аби випростатися і перетворитися на привабливу державу. Загалом у Києві український уряд та європейський комісар у розмовах щодо реформ опиратимуться на угоду про асоціацію, бо саме виконання кожного пункту цієї угоди дозволить прискорити економічні реформи в Україні. Хоча і на думку представників українського уряду, і на переконання європейських політиків та експертів, цей процес відбувається далеко не так швидко, як хотілося б. Аналітик з Європейської ради з міжнародних відносин Франциско де Борха Лашерас зі свого боку зауважує, що асоціація містить важливі політичні положення щодо верховенства права, судової реформи та інших ключових сфер, надії на перетворення яких покладаються на український уряд. Однак, каже він, є й суперечливі ознаки, що цими днями надходять з Києва. Тож питання нині в тому, чи будуть вони повною мірою реалізовані. Віталій Єреміця, Радіо Свобода, Брюссель. Вебсайт Радіо Свобода на вашому смартфоні. Просто наберіть адресу radiosvoboda.mobi. Також ви можете набирати телефон 490-2905, код Києва 44, і долучатися до розмови. А кримські слухачі, для вас такий номер 8-800-169-26. 169-26, цей номер безкоштовний. А тема боротьби з корупцією в Україні і міри зацікавленості в цьому посадовців Європейського Союзу ми продовжимо разом з народними депутатами, позафракційним Дмитром Добродомовим і представником блоку Петра Порошенка Бориславом Розенблатом. Вітаю вас, панове. Доброго ранку. Отже, Йоганнес Ган планує представити в Україні антикорупційну ініціативу ЄС. Власне, є якісь подробиці, що це має бути за ініціатива і чому ЄС пропонує от чергову свою пропозицію таким чином саме в боротьбі з корупцією, пане Розенблат? Ви знаєте, в нас дуже багато лунають різних пропозицій з різних куточків світу. І, в принципі, те, що ми зробили перед отриманням безвізу, ви пам'ятаєте, які вимоги Європейського Союзу про створення НАБУ, НАЗК, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В принципі, ми все виконали. Які нові будуть перед нами ставити завдання, ну, я вже, в принципі, не знаю. Але я хотів би, щоб вже сьогодні допрацювали ці ті органи, які ми сьогодні вже і так створили, і на які витрачають дуже багато коштів державного бюджету. Тому якісь нові пропозиції можна розглядати, але питання в тому, що, ви знаєте, поки в нас не буде налагоджена своя система, яка дозволить таки карати людей, які займаються корупцією, не тільки корупцією, там в політиці чи там в економічних питаннях, а взагалі в такому бутовому суспільстві, у нас нічого не зрушиться. Я вважаю, що остаточною правкою в цьому питанні повинно все-таки бути створення спеціалізованого антикорупційного суду, який буде, ну, суто займатися питаннями корупційних справ і будуть, ну, дійсно виносити вироки вже тим людям, які вже, ну, достатньо вільно почуваються в нашому суспільстві, знаючи, що їм нічого це не буде, і, ну, продовжують займатися корупційними справами. Зрозуміло. Мотивація для правоохоронців. Угу. Дякую. Повинна бути все-таки достаточна. Дякую. Пане Добродомов, а на вашу думку, дійсно без створення антикорупційного спеціалізованого суду новостворені органи, які покликані боротися і запобігати корупції, будуть малоефективними? Ну, це, здається, вже є очевидним. А усім ми бачимо, як розбиваються справи у судах, як виходять під застави, на поруки міністрів і депутатів, навіть такі випадки абсолютно ганебні в нас відбуваються, тому без спеціалізованого такого суду далі рухатися надзвичайно важко, і це буде одна з вимог Євросоюзу, в цьому немає жодних сумнівів, як найскорше створення такого суду. Зрештою, це вимога суспільства, це вимога на сьогоднішній день Конституції. Я нагадаю, що ми внесли конституційні зміни в судовій реформі, де чорним по білому записано створення спеціалізованого антикорупційного суду.
І закон – це лише інструмент по тому, як він має бути створений і як він має діяти. Тому ми маємо це виконати. Очевидно, що будуть наполягати і на тому, щоб нарешті прийняли законопроект, який би розширив повноваження НАБУ і дав їм ті інструменти, які в них сьогодні відсутні. Мова йде про автономну прослушку, про доступ до кореспонденції, про роботу під прикриттям, того всього, чого вони ще на сьогоднішній день не мають, для того, щоб ефективно показувати свою роботу. І найголовніше, тут сьогодні згадував колега Борислав про безвіз, слід нагадати, що є один дуже важливий пункт, коли нам надавали цей безвіз. Це момент, коли його в будь-який момент можуть у нас забрати. Якраз він стосується частини того, якщо країна відкочується чи гальмує реформи. Надто мова йде, власне, про антикорупційні реформи. Ось тому я усім ініціаторам певних речей, які заважають рухатись нам далі в цьому напрямку, або навіть хочуть нівелювати, нещодавно так була ініціатива від Народного фронту, щодо того, щоб в принципі обнулити роботу НАБУ, я маю на увазі той законопроект, який дозволяв іншим правоохоронним органам так відкривати справи, а за якими потім неможливо вже було би проводити кримінальні провадження, згадати про це дуже важливий момент і більше з такими дурницями не виходити із такими ініціативами. Власне, в інформаційному полі напередодні візиту Йоганнеса Гана була інформація, що єврокомісар говоритиме з представниками української влади про те, чим їм загрожують намагання створити перепони для громадських антикорупціонерів. Як на вашу думку, чим це дійсно загрожує? Про які, власне, перепони йдеться? Зокрема, зобов'язати активістів декларувати свої доходи – це також перепона антикорупційній діяльності, пане Добродомов? Ну, власне, про це йдеться, тому що було надзвичайно негативно сприйнято. По-перше, сам спосіб прийняття нагадає просто всім, що тоді взагалі мова йшла про військовослужбовців. А ті, що є в зоні АТО, дійсно виникла абсолютно природня проблема із заповненням декларації. Ми їх мали це позбавити, так робити, і раптом ось виникає ця ініціатива. А плюс треба дуже уважно завжди читати законопроекти. Там вона в тому числі стосується певної кількості журналістів-розслідувачів. ПЗЕК дуже часто саме вони, проводячи свої розслідування, є представниками того чи іншого ГО, і це може бути відповідним тиском. Так, вибірковість наших підходів ми навіть зараз бачимо, коли по перевірках електронних декларацій, так, замість того, щоб взяти нарешті перевірити декларації всіх народних депутатів, міністрів, їхніх заступників, це раптом тисячу людей, так, за рік країна взагалі не отримала результат. Натомість якісь певні вибіркові перевірки йдуть, і це не є правильно насправді. Тому, я гадаю, і про це мова буде однозначно йти. Пане Розоблат, а на вашу думку, чи не працює тут навпаки цей принцип, що закон один для всіх, і вибірковість того ж самого декларування не повинна обходити антикорупціонерів? Ви знаєте, я якби ще коли це було, ну, такі, знаєте, бурхливі події, і активісти виступали проти цього, я казав, що для закон для всіх повинен бути один. І не повинно бути вибірковості теж. Я вважаю, що сьогодні стає питання, коли, ну, практично всі громадяни України будуть подавати свої електронні декларації. Ну, я на увазі маю тих, хто сьогодні працює. В будь-якому випадку, ну, ця європейська практика, вона до нас прийшла з Європи, і в Європі всі люди повинні здавати свої там лонштої карти, там інші там назви там цих документів, але всі підзвітні і всі мають можливості подати декларацію. А чи буде якийсь ефект від повинно бути вибірковості? Пане Розумлат, чи буде ефект від такого загального декларування? Ми бачимо, що навіть оці кілька тисяч декларацій, які отримала НАЗК, вони не в змозі перевірити якісно, вчасно, оперативно. Ви знаєте, неефективність того чи іншого органу не повинна впливати взагалі на систему державного регулювання чи державного контролю за податками в нашій країні. І те, що на сьогоднішній день ми повинні створити систему, яка дозволить таки будь-яку людину на протязі цього життя відслідковувати, ну, дійсно, треба колись це було починати. Нарешті ми почали. Я вважаю, що те, що стоїть сьогодні питання по НАЗК, я думаю, що, ну, дійсно виникло вже питання зміни керівництва, тому що та система, яку вони продовжують
робити вигляд, що вони працюють, а насправді там немає можливості навіть перевірити ці декларації. Ну, це, знаєте, вже викликає сміх не тільки в українському суспільстві, а вже і в Європі, і в інших країнах світу. Тому я вважаю, в принципі, неефективність будь-якої людини, вона повинна просто, знаєте, змінити цю людину і йти далі. Але саму систему ламати, чи там, допустим, сказати, що вона буде там не працювати чи працювати, я вважаю, в Європі працює, і в Україні, якщо ну прагне бути європейською країною, вона повинна просто робити те, що дійсно сьогодні практикується в Європі. Я вважаю, що краще. Ну, і такі приклади, вони повинні існувати в нашій країні. Моє переконання, декларації повинні подавати всі громадяни України, для того, щоб ми все-таки бачили, скільки податків надходять до нашої державної казни. Не повинно сьогодні бути таке, що 5 мільйонів людей, сьогодні вже практично призначено, що 5 мільйонів людей сплачують податки, за які живе практично вся держава. У нас сьогодні в Україні є біля там 20 мільйонів людей, які повинні платити податки. На жаль, цього не відбувається. Власне, ми порушили тему заяв антикорупціонерів, які кажуть, що їм заважають працювати, за ними стежать силовики, збирають їхні особисті дані. Пане Добродомов, вам відомо про такі факти? Так, відомо. Ну, безперечно, що такі факти є. І звичайно, що звертатися дуже важко до тих самих органів, які, в принципі, це і провадять. Я би хотів відреагувати все ж таки на електронні декларації. Так, я погоджуюсь з тим, що ми в кінцевому результаті би мали дійти до того, що електронні декларації мав подавати кожен. Але давайте звернемо увагу. Перше, зараз ми говоримо про чиновників, топ-чиновників, депутатів, суддів і правоохоронців. Тобто це люди, які мають доступ до державного бюджету, до наших з вами грошей. Так, і стоїть гостре питання щодо їхнього незаконного збагачення і перевірки. Так, громадянські активісти якраз такого доступу не мають. Друге, щодо всіх людей зараз, ну, спершу нам треба вивести економіку з тіні, де працює 60%, із них переважна більшість вимушено працює там, на жаль, вимушено отримує гроші в конвертах і все решта. Так? І станом при такому стані речей, ну, утопічна ідея всю країну поставити на електронне декларування. Вони тобто не буде чого так декларувати, чи це ще більше зажене в тінь? Ну, я ще раз пояснюю, поки 60% економіки України перебуває в тіні. Нам треба спершу легалізувати економіку, а потім, безперечно, ми можемо говорити про те, щоб вся країна перейшла так дійсно, як і в європейських країнах, на електронне декларування. Тому треба поступово. Давайте ми покажемо спершу результати. Так, першої хвилі декларування нас, депутатів, міністрів, суддів, так, а щоб країна нарешті зрозуміла, а звідки всі ці фантастичні статки з'явилися, чи сплачені з них податки, так, і ще законним шляхом, особливо щодо тих, хто ніколи не займалися бізнесом, так, а провадили свою кар'єру в виконавчих службах, де зарплата завжди не вирізнялася чимось особливо великими розмірами. От давайте ми хоча б цей перший етап пройдемо, то дуже добре замилювати око тим, що давайте зробимо одне, друге, восьме, десяте і підемо. Давайте показувати на кожному етапі результат. От саме результату роботи антикорупційних органів і вимагає від нас і Євросоюз, і українське суспільство. Саме про це буде мова йти під час цього візиту. Повітря. Якщо говорити про результати боротьби з корупцією і конкретні критерії, чи є вони визначені, ці критерії, якими можуть ті ж самі європейські посадовці оцінити, чи здійснюється боротьба з корупцією, чи є поступки на цьому шляху, чи є от чіткі якісь цифри, канони, досягли, не досягли, чи це суб'єктивні речі, якими завжди європейські чиновники можуть шантажувати фактично українських чиновників? Два знаєш, критерії переконання. Певно, пане Розенблат, так. Да, дякую. Моє переконання – це статистика. Знаєте, будь-які слова, будь-які дії, вони мають якийсь результат. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день нема гучних вироків, якщо немає дійсно такого, знаєте, питання, що люди починають боятися робити корупційні справи. Якщо людина дійсно зробила, вона отримує вирок, ніяка статистика, яка дійсно на сьогоднішній день в Україні, вона, ну, не має ніякого сенсу. Тобто, якщо дійсно ми будемо показувати там боротьбу, затримання, там кадри якісь там шокуючі, які там дивиться Україна, коли там мільйони доларів в сумках лежать і все інше, але нема потім покарання цим людям, вони вільно собі пересуваються на свободі. Тобто, ну, це, знаєте, буде просто така, ну, як сказати, замилювання очей. Тому європейці, вони чітко розуміють, у них працює система. Якщо людину сприймали, він отримує в будь-якому випадку вирок.
там багато. Ну, це, років, це буде ви, а він отримує. Це буде вимірюватися у відсотках. Скільки вироків було, скільки покарань, скільки посаджено, чи в кількості, ну от як? У них є статистика, скільки було затримань, скільки є покарань. Знаєте, це просто така, ну, якби от, ну так, судова практика. Тобто вони будуть вирішувати не по питанням прокуратури, там чи які там заведення кримінальних справ, а по питанням вироків судів. Якщо буде створено антикорупційний суд, значить його. Якщо не буде створено, буде якісь палати, які сьогодні там мови до генпрокурора і інше, то в будь-якому випадку кількість покарань. Тому я вважаю, що дійсно вони... А в гонитві за статистикою... Люди отримують... А в гонитві за статистикою неможливі, так би мовити, перекручення? Зловживання? Я вважаю, що ні. Ні, я вважаю, що не повинно бути зловживань. Ми проходили практику, коли людину затримують і вішують на неї там всіх собак. А тут питання одне. Якщо проходить гучна справа, у нас все-таки на сьогоднішній день ви бачите, скільки робиться в Фейсбуці і в інших телеканалах, коли затримують чи інші людей. І кількість затриманих, кількість потім осуджених. Тому, якщо цього не відбувається, то європейці просто розуміють, що це все просто для них, знаєте, зроблено якась бутафорія. Якщо на сьогоднішній, ну, знаєте, Потьомкінські деревні, це було завжди там створено. Якщо на сьогоднішній день будуть отримані кількість таких затримань гучних, і потім скільки є покарань, тоді європейці зрозуміють, що дійсно феміда в Україні працює, і Україні можна довіряти. Без цього не відбудеться. Пане Добродомов, а ви як гадаєте, які критерії мають бути насамперед? Ну, та критерії є очевидними. Перше, що хотів зазначити, що такі цифри, які існують, вони закладені в українському бюджеті. Наприклад, цьогорічному понад 10 мільярдів гривень має надійти в бюджет від, власне, антикорупційних розслідувань. Минулого року це була цифра 7,5 мільярдів, було повернуто аж раптом 180 тисяч. Критерії дуже прості. І не тільки для наших європейських партнерів, а головне для суспільства. Це повернуті вкрадені гроші і посаджені ті корупціонери, котрі це здійснювали. Знаєте, оце є найголовніше. От я уважно слухав виступ генерального прокурора, який хвалився поверненням грошей від дій злочинного уряду Януковича. Це плюс, безперечно, і це певна кількість грошей пішла. Але я жодного слова не почув про новітніх корупціонерів, про справи щодо них, починаючи від 2000 кримінальних справ, які розслідував генпрокуратура за відомості Держфінінспекції. Пригадуєте, Гордієнко був по заявах аудиту державних підприємств, як за часів Януковича, так і вже за урядування Яценюка. Нафтопродукти Курченка. Я, наприклад, вчора виграв вже касаційний суд в депутата Сергія Пашинського, який він подав, ми 2 роки судилися, щодо його причетності, власне, до цієї оборудки майже мільярд гривень, який втратив бюджет. Де розслідування всіх цих справ? Тобто гроші були вкрадені, а ці люди далі перебувають, хто на своїх посадах, хто прикриваючись мандатом. Тому дійсно ми революційне законодавство прийняли. Це великий плюс для парламенту. І я є учасником, тобто маю на увазі співавтором майже всіх законопроєктів, які дали ці можливості. Відкриття реєстрів, є декларування, новостворені антикорупційні органи. Але тепер усі вимагають результату цього. Повернути грошей посаджених корупціонерів. Це є головним критерієм визначеної ефективності антикорупційної діяльності. Але давайте ще й не забувати, що до вироку суду ми не можемо людей називати точно корупціонерами. Це все-таки в правовій державі вирішує судова гілка влади. Отже, ми говоримо сьогодні про робочий візит в Україну єврокомісара з розширення і політики сусідства Йоганнеса Гана, який серед іншого має намір спонукати українську владу до боротьби з корупцією. І, власне, от хотілося на завершення вас запитати, шановні народні депутати, які важелі впливу саме на українських посадовців заради пожвавлення боротьби з корупцією, заради цього стимулювання має зараз Європейський Союз? Пане Розенблат? Немає на зв'язку. А пан Добродомов, ви залишаєтесь ще з нами? Так, так. Так, отже, чи є дійсно важелі в Європейському Союзу, чи, зважаючи на дії чиновників, Євросоюз, наприклад, може для всієї України, для всіх громадян скасувати безвіз, чи внести якісь обмеження в угоду про асоціацію?
Ну, ви вже почали називати ті критерії, ті важелі, якими будуть, безперечно, і вони. А ми говоримо і про ті кредити, які потребує українська економіка. Ми теж тут говоримо про санкції щодо нашого ворога Росії. Тобто є дуже багато, насправді, в даному випадку важелів, але ми маємо зрозуміти чітко одне. Це потрібно не нашим європейським партнерам. Ми дякуємо щиро абсолютно за допомогу, тому що в деяких моментах саме вони виявили достатню активність для того, щоб в залі цієї Верховної Ради деякі неприємні для депутатів речі проходили. Я маю на увазі, голосувалися. Це в першу чергу все потрібно нам з вами, нашому суспільству, абсолютно хворому в цих всіх корупційних речах, які гальмують будь-які і розвиток економіки, і наш поступ вперед. На моє глибоке переконання, не вирішивши це питання, усіх решта питань ми не зможемо вирішити, тому що в цій колуації у нас пропадає ще один бюджет держави. Я взагалі дивуюся, як ми ще тримаємося так з таким рівнем корупції і з тим, скільки в нас грошей проходить повз бюджет, тобто насправді повз нас і з вами, так в тих чи інших площинах, починаючи від охорони здоров'я, освіти і закінчуючи розвитком економіки. Ну, це є розуміння цього, так, але на жаль, немає ще тих дій, які би силили віру в конкретність намірів влади, таки розбиратися з корупцією. І тут зрозуміло, тому що часто густо саме представники влади не лише покривають, але й очолюють усі ці корупційні схеми. У цьому є проблема. Тому конче важливо, щоб в нас були незалежні правоохоронні органи. Зараз незалежний, наприклад, орган з аудиту того самого НАБУ, ви знаєте, скандали, які навколо цього вже... Що ж, сподіватимемося, дійсно ми побачимо ефективні дії в боротьбі з корупцією. Дякую вам. На зв'язку з нами був народний депутат Дмитро Добродомов, а також народний депутат Борислав Розенблат. В студії був Юрій Матвійчук. На цьому у мене все. На все добре і до завтра. Ви слухали «Ранкову свободу» – спільний проект «Радіо Свобода» та «Крим Реалії».Вы слушаете «Радио Крым Реалии» – совместный проект «Радио Свобода» и Первого канала Украинского радио. Доброе утро! В студии Валерия Максимова. Мы начинаем с новостей. США поддерживают политику, направленную на помощь Украине. На Ипетре продолжается снос торговых точек. В Крыму предлагают петь про Керченский мост, а сейчас подробнее. Сенатор США Кори Букер от Демократической партии Нью-Джерси называет неприемлемыми действия России в отношении Украины, ее возможное вмешательство в выборы в США и политическую жизнь Евросоюза. Об этом сенатор сказал в интервью киевскому бюро «Радио Свобода». По словам Букера, сейчас Украина переживает тяжелые времена из-за российской агрессии, развязывания войны на Донбассе и аннексии Крыма. Сенатор подчеркнул, что Соединенные Штаты поддерживают политику, которая поможет Украине в борьбе за свободу и демократию. Перш за все, те, що відбувається в Україні, особисто мене дуже надихає. Українці – нація, що зараз перебуває у критичній точці. Ми бачимо вражаючу російську агресію, гібридну війну. Росія намагається дестабілізувати не лише Україну, але й усю Європу. Ми бачимо російську агресію щодо наших виборів у США, бачимо її щодо виборів у Франції, щодо Латвії, Литви, Естонії, всюди. Але зосереджена вона тут, в Україні. Для мене, як американця, це боротьба не лише України, це трансатлантична. Атлантичная битва. Сенатор Кори Букер добавил, что Россия своей агрессивной политикой не просто пытается атаковать Украину или Соединенные Штаты. Нынешнее российское руководство, подчеркнул Букер, пытается подорвать основные принципы демократии в мире и поссорить как отдельных западных лидеров, так и целые народы. На плато Ай-Петри в аннексированном Крыму продолжаются работы по демонтажу кафе, магазинов и гостиниц. По сообщению депутата Госдумы России Руслана Бальбека, на горе уже снесена треть построек. По его словам, такая скорость демонтажа связана с взаимопониманием между владельцами торговых точек. Остальные постройки на Ай-Петринском плато снесут в кратчайшие сроки, обещает Бальбек. Подконтрольные Кремлю чиновники Крыма обещают построить на Ай-Петри каменный лабиринт, парк, вертолетную площадку, эко-стоянку.
ринку. Также там планируют обустроить подвесные мосты и провести модернизацию канатной станции. Очистить Ай-Петри от строения российский глава полуострова Сергей Аксенов пообещал к ноябрю 2016 года и заявил, что плато включат в состав Ялтинского горно-лесного природного заповедника. Затем сроки зачистки горы несколько раз переносили. Спеть про строящийся Керченский мост в соседнюю Россию предлагают в аннексированном Крыму. Российский инфоцентр «Крымский мост» объявил о запуске творческого конкурса, посвященного стройке. Его участником может стать каждый желающий. Крымчанам предлагается либо воспевать российских строителей и руководство России, либо же описать свои чувства к Керченскому мосту в стихотворной форме. Итоги конкурса жюри подведет 5 августа, сообщил российский продюсер Виктор Дробыш. Это как раз хороший повод для того, чтобы люди находили себе новые истории для творчества, потому что самое, наверное, сложное для творца – это найти повод что-то совершить, что-то описать. И как раз вот такие большие, яркие, грандиозные, масштабные строительства, они как раз могут направить творческого человека на какую-то историю, которая происходит вокруг. В качестве призов крымчанам предлагают представить композицию на конкурсе «Новая волна в Сочи» в исполнении российских артистов. Автор же примет участие в съемках клипа. Самое хвалебное стихотворение опубликуют в сборнике «Крымский мост», а поэты обещают прокатить по стройке. Блокировка российских сайтов 31 мая в аннексированном Крыму была технической неисправностью. Об этом сообщает подконтрольный Москве замминистра внутренней политики Максим Яковлев. Он заявил, проблема заключается в том, что резервные линии интернет-связи идут через материковую Украину. Яковлев утверждает, что сайты оказались заблокированы из-за того, что в сегменте российского трафика возникла авария и сеть переключилась на украинские линии. Во вторник крымчане не смогли получить доступ к российским сервисам Яндекс и Mail.ru. Заблокированы оказались российские соцсети. При попытке зайти на страницу одного из сайтов на экране высвечивалось объявление на украинском языке о том, что доступ закрыт по указу президента Украины Петра Порошенко. Сегодня в Крыму ожидаются грозы и сильные ливни. Температура воздуха до 26 градусов тепла. Керченская переправа и все три пункта пропуска на админ границы с Крымом работают в штатном режиме. В студии Валерия Максимова. Услышимся в 9 утра. Понедельника по пятницу в 8:35 с вами Радио Крым Реалии. Слушайте нас на средних волнах на частоте 549 кГц. Свежие новости, важные события, мнение экспертов. Все это в нашем эфире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Доброе утро, Крым! С вами Александр Янковский и самое крымское в мире радио, радио Крым Реалии. Сейчас мы с вами встречаемся на средних волнах с 8:35 до 9 часов утра на частоте 549 кГц. Я надеюсь, что нас хорошо слышно по всему полуострову. Также вы можете смотреть наши видеотрансляции на канале Крым Реалии в YouTube, ну и, конечно же, слушать, и не только слушать, но и читать наши материалы на сайте Крым Реалии. Кстати, в 9 часов мы не прощаемся с вами, нас только нельзя будет услышать после 9 часов утра на средних волнах, а вот трансляция наших радиопрограмм продолжится на канале YouTube, а также на нашем сайте. Ну и, конечно же, мы приглашаем всех наших радиослушателей, всех наших зрителей к общению с гостями в студии. Задавайте ваши вопросы, предлагайте темы и звоните нам по бесплатному номеру телефона. Номер абсолютно бесплатный для всех крымчан. 8 800 169 26. Ну и, конечно же, к этому разговору могут присоединиться жители материковой Украины. Для них другой телефон 044 490 2905. О чем мы будем говорить в течение вот этих полутора часов, которые нам предстоят в эфире? Во-первых, мы обсудим о том, как прокуратура Автономной Республики Крым расследует дело о российском вмешательстве в украинские дела. О том, как Российская Федерация, ну а также некоторые люди в Российской Федерации планировали, готовили и развязывали ведение агрессивной войны. Какое их ждет поэтому наказание? Во второй части нашей программы мы обсудим, знаете, самых разных животных, но не просто так, а с точки зрения того,
вообще, какое животное лучше всего подходит на роль туристического символа полуострова Крым, если, конечно, о таком можно говорить. Ну и в третьей части нашей программы, это будет мы расскажем вам и обсудим с нашими экспертами в студии одну очень интересную тему. Дело в том, что в конце мая 2017 года флот, Черноморский флот Российской Федерации должен был покинуть территорию Севастополя как базу базирования. Ну и уйти уже. Почему этого не случилось, а также когда это произойдет, вот об этом будем говорить через час в этой же студии. В студии Радио Крым Реалии. С вами Александр Янковский, вы слушаете Радио Крым Реалии. Ну и, значит, возвращаемся к теме этой получасовки, о чем же сейчас мы будем говорить. Тема дня. Ну, конечно же, это, наверное, действительно тема дня. Значит, прокуратура Автономной Республики Крым открыла уголовное производство по факту развязывания должностными лицами России и органов местного самоуправления Крыма гибридной войны против Украины. О чем говорится в материалах уголовного производства, кого и как планируют привлечь за информационные атаки на Украину. Вот об этом мы будем говорить в течение 22 ближайших минут, но после небольшого информационного сюжета. Крым в центре внимания. Прокуратура Автономной Республики Крым возбудила дело против подконтрольных Кремлю крымских чиновников из-за гибридной войны против Украины. В СБУ это дело уже назвали беспрецедентным, потому что информационная составляющая войны России против Украины впервые получит правовую оценку. Уголовное производство внесено в единый реестр досудебных расследований по части 1 статьи 437 Уголовного кодекса Украины, а именно планирование, подготовка или развязывание агрессивной войны, а также участие в заговоре, направленном на совершение таких действий. Об этом 112-му каналу сообщила спікер СБУ Єлена Кітлянська. Ми збирали матеріали, які стосувалися подій не лише після анексії, але й під час неї і перед нею. Це величезний об'єм документів, які нам дають саме юридичні підстави, правову базу для того відкриття кримінального провадження. Служба безпеки України шаг за шагом збирала інформацію о конкретних преступних діях російських спецслужб в информационном поле Украины. Особенно тщательно анализировались события, происходящие в Крыму накануне, во время и после незаконного захвата Автономной Республики. В досудебном следствии особое внимание украинские правоохранители уделяют фактам формирования у населения полуострова, в том числе через СМИ, ненависти к народам Украины. Мова йде перш за все за інформаційну агресію, яку сьогодні веде Російська Федерація проти України. Сьогодні ми є свідком, як застосовується незаконно законні методи маніпулювання інформації на кшталт розп'ятих хлопчиків, там з'їдених снігирів, і це лише те, що приходить на думку. Службі безпеки вважають, що діло проти кримських і російських чиновників стане резонансним не тільки в Україні, але й на міжнародному рівні. Там дуже багато прізвищ відомих, цікавих, але все знов ж таки в рамках кримінального провадження. Ми не будемо їх називати. Ви розумієте, що організувати незаконну анексію півострова не могла одна людина, там было задеяно много людей. Российских чиновников, которых обвиняют в гибридной войне, могут осудить на срок до 12 лет. Елена Гетлянская добавила, учитывая, что дело может рассматриваться на международном уровне, то и наказания могут ужесточить. Валерия Максимова для Крым Реалии. Крым в центре внимания. Еще раз доброе утро. 8:41 в Крыму. С вами Александр Янковский, радио «Крым Реалии». И у нас на прямой телефонной связи Александр Даракчи, начальник управления прокуратуры Автономной Республики Крым. Доброе утро, Александр. Доброе утро. Александр, ну давайте так. Вот по поводу этого расследования, о котором... которая действительно вчера наделала много шума. По поводу информационной вот этой составляющей гибридной войны России против Украины. Можно ли уже озвучивать какие-то имена и фамилии? Есть ли список подозреваемых? Ну, вы знаете, конечно же, я понимаю, что нашим радиослушателям хотелось бы узнать все и сразу, но, к сожалению, на этом этапе это будет разглашением следственных мероприятий, и, к сожалению, назвать какие-то конкретные имена и фамилии в настоящее время нельзя. Александр, тогда так, давайте, в чем подозреваются эти... Вот это можно рассказать нашим радиослушателям? В чем они подозреваются?
Ну, я опять же повторюсь, на сегодняшний день подозреваемых в этом уголовном производстве пока нет. Уголовное производство расследуется по факту ведения гибридной войны. А именно идет речь, следствие дает упор на информационную составляющую, так же, как и вы говорили ранее. Ага, то есть правильно ли я понимаю, что, давайте нет, наверное, лучше вот так я вас спрошу, могут ли быть подозреваемыми не только физические лица, но и определенные юридические лица, например, компании, или нет, или ответственность она только всегда только со стороны физического лица? Ну, по сути-то мы будем привлекать само физическое лицо, которое будет подозреваемым, но это физическое лицо является должностным лицом юридической компании. То есть, ну, по сути, это будет директор, либо учредитель-собственник юридической компании. Кто в этом списке подозреваемых, я имею в виду сейчас не по фамилиям, а вот можем ли мы говорить, ну, условно, это какие-то медиаорганизации, не знаю, телекомпании, радиостанции, интернет-сайты, информационные агентства. Что вот, то есть, кто в списке возможных подозреваемых? Александр, вы знаете, вы назвали, наверное, исчерпывающий перечень тех субъектов, которые могут быть подозреваемы, а именно их должностные лица, хочу подчеркнуть. Угу. Сейчас органам следствия и прокуратурой делается упор именно на эти субъекты, о которых вы сказали. Угу. Александр, значит, я напоминаю нашим радиослушателям, у нас на связи начальник управления прокуратуры Автономной Республики Крым Александр Даракчи. Александр, еще, мне кажется, один очень важный момент. А вообще, кто и когда будет выносить решение по этому делу? То есть, какой суд будет потом изучать ваши доказательства и выносить решение, и говорить, что виновна эта особа или нет? Учитывая специфику работы прокуратуры Автономной Республики Крым, орган следствия и прокуратура, в частности, мы обращаемся в апелляционный суд города Киева для определения подсудности. И, в свою очередь, апелляционный суд города Киева определяет подсудность за районными судами в городе Киеве, так как дислокация прокуратуры Автономной Республики Крым находится в городе Киеве. Угу. То есть это будет один из судов в городе Киеве. В Киеве. Александр, еще вопрос. Значит, вот это часть первая статьи 437. Планирование, подготовка, развязание, ведение агрессивной войны. Какое максимальное наказание она предполагает? Наказание по этой статье? 12 лет. Минимальное? От 7 до 12. То есть ни о каких условных сроках речи быть не может, в случае, если приговор вступит в законную силу? Ну, вы знаете, об этом рано наверняка говорить, но думаю, что при наличии убедительных доказательств для суда, то будет реальная мера наказания. Угу. Александр, и еще один важный момент. Достаточно часто пользователи социальных сетей говорят о том, ну вот, знаете, очень много информации в социальных сетях. Они говорят, почему же вот никто не наказывает за такую агрессию в социальных сетях простых физических лиц. Вот запись в социальной сети, она может быть рассмотрена как, доказательство виновности той или иной особы, или нет? Вы знаете, на этот счет органами следствия проводятся различного рода экспертизы. Вот, и в данном случае этот материал будет направлен в экспертное учреждение, которое четко нам сможет ответить на те или иные поставленные вопросы. В частности, явилось ли те высказывания, о которых вы говорите в соцсетях, и были ли направлены эти высказывания на изменение территориальной целостности Украины. В данном случае, если будут такие заключения экспертов, то, конечно же, это будет неоспоримым доказательством, и мы будем считать это именно той составляющей, которая впоследствии, скажем так, вынудила наших сограждан переселяться с территории Крыма. Угу. Александр, а вот о каких материалах вообще идет речь? Сейчас не только о соцсетях, вот там о информационных агентствах, телевидениях, радио. А за какой период вот ваше расследование, какой период оно охватывает? Ну, этот период охватывает, мы рассматриваем сейчас вопросы как до момента аннексии, то есть до 20 февраля 2014 года, так и после.
То есть, ну, скажем так, начнем с конца 2013 года, по настоящее время. Угу. Но смотрите, там же было достаточно много таких самых разных материалов, разной направленности, в том числе и от украинских средств массовой информации. Они попадают или вот ваше расследование касается исключительно только российских компаний? Знаете, орган следствия и прокуратура в данном случае должна быть объективна, так как от нас и требуется уголовный процесс, поэтому если будет как со стороны украинских, скажем так, компаний, так и со стороны компании оккупационной власти, конечно же, будут рассматриваться и эти субъекты. Спасибо. С нами на прямой телефонной связи был Александр Дорогчит, начальник управления прокуратуры Автономной Республики Крым. Напомню вам, что вы слушаете радио «Крым Реалии». С вами Александр Янковский. И сегодня мы как раз вот обсуждаем вот это действительно на самом деле громкое дело, которое, ну вот говоря старым языком, возбудила прокуратура Автономной Республики Крым, а сейчас расследует на самом деле вот это криминальное дело в отношении всевозможных российских гибридных войск, назовем их так, информационных войск, которые готовили, по мнению обвинения, готовили аннексию Российской Федерации украинского полуострова Крым. Далее будем говорить об этом с профессором, президентом Академии украинской прессы Валерием Ивановым. Валерий, доброе утро. Доброе утро. Валерий, ну вы слышали, да, разговор с представителем прокуратуры Автономной Республики Крым. Угу. На ваш взгляд вообще, если, я понимаю, что вы не правовед, но тем не менее, вот просто может быть такая субъективная оценка, насколько значительна вообще роль российских медиа была в том, что произошло в Крыму в 2014 году? Ну, конечно же, определенная роль была, и более того, влияние продолжается. И влияние не только на жителей Крыма, но и на жителей Украины, и на жителей любой страны мира. Потому что мы живем в очень прозрачном мире. И так же, как есть определенное влияние европейских или американских медиа, есть влияние и российских, несмотря на все запреты. Оставайтесь с нами. Это Валерий Иванов, президент Академии украинской прессы. У нас есть звонок из Крыма. Доброе утро. Доброе утро. Да, слушаем вас. Доброе утро. Здравствуйте. Алло. Да, слушаем вас. Здравствуйте. Значит, у меня вопрос. О какой автономной республике Крым вы говорите сегодня? Где-то в Австралии такая есть или в этом Херсоне. У нас на полуострове. Подождите, у вас на полуострове. Чего у вас нет? Автономной республики Крым нет? А куда она делась? Вы говорите о ненависти, а мы с референдумом ушли от вас. Вы ушли, да? Вам господин Путин в апреле 2014 года сказал, что он лично дал приказ войскам захватить автономную республику Крым. Учите материальную часть, мой дорогой. Спасибо за ваше мнение. Значит, вот, а мы продолжаем разговор с президентом Академии украинской прессы Валерием Ивановым. А вот видите, Валерий, вот, например, человек сейчас рассказывает нам тут в эфире, что Крым взял и сам ушел. И не верит господину Путину. Наверное, он просто-напросто не любит господина Путина, этот позвонивший нам человек, и говорит о том, что Крым сам ушел. А господин Путин 17 апреля сказал о том, что он отдал приказ войскам, значит, захватить Крым. Но перед этим была достаточно интересная вообще ситуация, когда нагнетались с помощью средств массовой информации на территории полуострова Крым. Знаете, негативное отношение, я все это прекрасно помню, негативное отношение к тем событиям, которые происходили в Киеве. На ваш взгляд, вот если бы этого бы не было, случились бы те события в Крыму или нет? Вы знаете, однозначно ответить на этот вопрос я не могу. Почему? Потому что настроения не украинские, настроения пророссийские в Крыму были с 91-го года и даже до этого. И, к сожалению, я считаю, что это громадная вина украинской власти. Она не сделала Крым полностью украинским и Донбасс тоже. То есть не были предложены какие-то вот проекты по связи вот этих вот Донбасса, Крыма с Украиной. Посмотрите, если посмотреть электоральный выбор Крыма и Донбасса постоянно очень резко отличался от электорального выбора центра и
Запада Украины. Украинский язык, он не должен вот в таких вот общностях русскоязычных резко связываться, но он должен был пропагандироваться и продвигаться. Это происходило. Да ну, только на словах. А на деле ничего не происходило. А, понятно. Валерий, да, если можно, вот возвращаясь непосредственно к этому делу, которое сейчас расследует прокуратура Автономной Республики Крым, на ваш взгляд, вот пойдет ли украинский суд на то, что будут вынесены какие-то приговоры, эти приговоры приведены в исполнение, или же этого всего не будет? Вот на ваш взгляд просто. Понимаете как? Ну, я, если честно, скептически отношусь к перспективе этого дела. Вот, понимаете, слишком вот тут вот туманные формулировки. Точно формирование у крымчан ненависти до народов Украины. Ну, это действительно, знаете, такое искусственное, и формулировка-то искусственная. Народы Украины, крымчане, это что, не народ Украины? Угу. То есть тогда уже речь идет о внутри украинских каких-то там формирований позиций. И как доказать, что такая позиция, тот или иной материал ее формирует? Да, вот это очень интересный вопрос. Материалы можно, а? Это очень интересный вопрос, как доказать, что именно конкретно вот этот материал, там, он формировал такую позицию. Материалы можно тоже объявить антиукраинскими, и тогда уже вести прямую цензуру, и все, фактически. Добиваться, так сказать, что осуществить власти государства. Понимаете как, украинский суд в принципе может, тем более, ну, он видно реалии, видно, что была роль реальная. Может принять такое решение. Понятно, спасибо. Спасибо, Валерий. Извините, времени уже нет, к сожалению. Большое спасибо за то, что нашли время включиться к нам. Президент Академии Украинской Прессы Валерий Иванов был. И у нас есть звонки из Крыма. Доброе утро, говорите, пожалуйста. Доброе утро. Доброе утро. Я вам скажу насчет прогноза. Доброе утро. Да. Слушайте, я вам скажу насчет прогноза Крыма, Автономной Республики Крым. У нас в душах он был, есть и останется украинский Крым. И тех же всех населения, кто любит и уважает законы Украины. Ну, я вам скажу, что такой прогноз, что в 2020 году будет висеть тот флаг, который должен висеть здесь. Спасибо вам. Спасибо за ваше мнение. А мы продолжаем. Это радио Крым Реали. У нас есть еще один телефонный звонок. Доброе утро. Мы слушаем вас. Доброе утро. Доброе утро. Говорите, пожалуйста. Меня зовут Александр, я из Ростова-на-Дону. Сейчас идет разговор об информационных преступлениях путинского режима. Да. Но не надо забывать о том, что преступники не только те, кто совершают преступления, но и те, кто помогают их совершать. Значит, например, Америка помогла совершать информационные преступления Путина тем, что оставила россиян, крымчан и украинцев без альтернативной точки зрения практически. А каким образом? Извините. Отключив вещание «Радио Свобода» на коротких волнах. Дело в том, что я вот до сих пор захожу на Google Maps, Wikimedia и другие карты и смотрю в Германии, в Британии, какие огромные стоят и простаивают радиоцентры зря без дела. Угу. Но мало того, даже Украина и Украинское министерство информации имеют огромные радиовещательные мощности, направленные как на Крым, так и на Россию. И используют их всего лишь на 10%, по моим пониманиям. Например, вот то, что вот сейчас вещает Крым Реали, это лишь капля от возможного. К примеру, в Харьковской области есть поселок такой Тарановка. Там находится радиоцентр, который вещает на частоте 873 килогерца. Вот то же самое радио, которое слушаю сейчас на 549 килогерц. А вы нас сейчас, Александр, вы нас сейчас на 549 слышите, да, на 549 килогерц? Я живу в Ростове-на-Дону, поэтому я утром слушаю на 549 килогерц. А вечером из Харьковской области на 837 килогерц. Но мало того, я отлично знаю, что в Харьковской области на том же радиоцентре, в поселке Тарановка, есть еще передатчики, способные работать в коротковолновом режиме, которые либо простаивают зря, либо вообще уже разрушены. Я не знал, в каком состоянии. Спасибо, Александр. Да, спасибо. Ваше мнение очень важно для нас, действительно важно. Мы сейчас, ну, у нас 2 минуты в эфире на эту тему остается, а нам надо еще поговорить с еще одним нашим спикером. Это Евгений Магда, директор Центра общественных отношений. Евгений, доброе утро.
Доброго ранку. Евгений, ну, очень простой вопрос. Как вы думаете, вот вообще, что будет в результате этого расследования, которое сейчас ведет прокуратура Автономной Республики Крым в отношении российских, ну, не знаю, средств массовой информации и так далее? Ну, я думаю, що буде певні юридичні наслідки, тому що у нас достатньо скептично сприймають дії правоохоронних органів в Україні, ну, така, скажімо, національна специфіка. Але попри це, я думаю, що це розслідування потрібне, в тому числі для того, щоб відповідне судове рішення, чи навіть судовий розгляд, який буде в перспективі, він створив прецедент, які зможуть використати і, можливо, навіть наші європейські партнери, про що ми зараз чи сьогодні не можемо говорити напевне, ми ж не можемо прогнозувати рішення суду. Угу. Але те, що роль медіа в гібридній агресії є достатньо високою, на мою думку, ну, навіть не те. На сегодняшний момент ну, практично аксиома. Да, но как доказать это? То, что вот именно непосредственно эта публикация, да, или там серия публикаций каких-то в радио, телевидении, интернете, они привели вот к аннексии украинского полуострова Крым? Ну, я думаю, что есть достаточно медиа-юристов, которые спроможні это сделать, по-перше. По-друге, я думаю, что мова йде и про баланс думок, які висвітлювались, скажімо, в Криму і на Донбасі протягом певного часу. Ну і знайти відповідні позиції, які закликали і до міжнаціональної ворожнечі, і до від'єднання Криму, це теж все можливо. Це не о якийсь один момент, а це комплекс заходів і комплекс доказів. Понятно, спасибо. Евгений Магда, директор Центра общественных отношений, был на прямой телефонной связи со студией радио «Крым Реалия». Значит, напомню, что сегодня мы обсуждали очень интересные случаи. Значит, ну, не гибридную войну России против Украины, а то, что прокуратура Автономной Республики Крым открыла уголовное производство по факту развязывания должностными лицами России и органов местного самоуправления Крыма гибридной войны против Украины. О том, чем всем это закончится, мы будем обязательно следить за этим и сообщим вам, как только появится свежая информация. Со слушателями радио «Крым Реалия» мы не прощаемся. В интернете через 5 минут. Понедельника по пятницу. С вами Радио Крым Реалии. Свежие новости, важные события, мнение экспертов. Все это в нашем эфире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. В студии Валерия Максимова. Главное к этому часу. Стокгольмский арбитраж встал на сторону Украины в споре с «Газпромом». Минобороны России завершило расследование крушения Ту-154. В Севастополе привлекают студентов для строительства объектов, а сейчас подробнее. Стокгольмский арбитраж поддержал требования компании «Нафтогаз Украины» с российским «Газпромом». Решение арбитражного института торговой палаты Стокгольма подтвердило, что цены, по которым «Газпром» продавал Украине газ, были нерыночными. Заместитель министра энергетики и угольной промышленности Наталья Бойко в эфире 112 канала пояснила, речь идет о контракте на поставку газа от 2009 года, из-за которого Москва и Киев ведут судебные споры на десятки миллиардов долларов. Для нас воно дуже важливе, тому що бере або плати, це була неприпустима просто умова в контракті. Є три дійсно важливих складових, про які вже анонсували. Це те, що скасовано принцип «бере або плати», це те, що знято, власне, оцю заборону реекспорту, про яку ви сказали, і про те, що формула ціни переглянута, і у нас буде європейська ціна. Але, знову ж таки, чекаємо на остаточний текст. Одно из требований «Газпрома» по принципу «бери и плати» заключалось в том, что Украина должна ежегодно покупать 52 миллиарда кубометров газа или даже не покупая, оплачивать его стоимость. В октябре 2014 года компания «Нафтогаз Украины» обратилась в Стокгольмский арбитраж с требованием пересмотра контракта с российской компанией. В «Нафтогазе» сумму претензий к российскому «Газпрому» оценили в 30 миллиардов долларов.
Причиной крушения Ту-154 Министерства обороны России, который разбился в декабре прошлого года, направляясь в Сирию, могла стать ошибка командира самолета из-за нарушения пространственной ориентировки. Такой результат расследования, проведенного военным ведомством, передает BBC. Авиакатастрофа произошла 25 декабря 2016 года. На борту находилось 92 человека, в том числе 65 участников ансамбля «Песни и пляски» имени Александрова и глава фонда «Справедливая помощь» Елизавета Глинка. Артисты направлялись выступать на российской военной базе в Сирии. Все находившиеся на борту погибли. Ранее предполагалось, что катастрофа могла произойти из-за перегрузки. Минобороны России эту версию отвергает. В аннексированном Севастополе студентов привлекают работать на местных стройках. В городе стартовал третий трудовой семестр студенческих отрядов, где формируются группы строителей для таких объектов, как Керченский мост или трасса Таврида. Студенты работают за пропитание и символическую плату. Руководитель штаба студенческих отрядов Севастополя Александр Дубровский сообщил, что таким образом студенты набивают себе резюме. Парень или девушка получает диплом, ему говорят, а где твой опыт работы? А у него вот ответ прямой и конкретный, вот мой опыт работы. Я в течение 3-5 лет участвовал в российских студенческих отрядах, и у меня уже в трудовой книжке 4 записи, характеристики от работодателей. Ранее сообщалось, что студенческие организации Крыма будут летом строить Керченский мост в соседнюю Россию. Студенческие стройотряды появились в Крыму после аннексии полуострова. Местное российское руководство называет отряды молодежной организацией в лучших традициях Советского Союза. Закон, запрещающий работать в России по иностранным, в том числе украинским водительским документам, вступил сегодня в силу. Административный штраф за нарушение закона составит 50 тысяч рублей, сообщают в ГИБДД. Все водители, работающие по украинским документам, должны быть отстранены от трудовой деятельности с 1 июня. Они лишаются права заниматься перевозками. Никакой отсрочки вступления закона в силу нет. Действие закона Кремль распространяет и на аннексированный Крым. Но на полуострове пользоваться украинскими правами можно еще год. Российские чиновники решили продлить в Крыму переходный период в этой части из-за отсутствия на захваченном полуострове необходимой технической базы для сдачи российских экзаменов. После аннексии Крыма президент России Владимир Путин заявлял, что все украинские документы на полуострове будут бессрочно действительны. Сегодня в Крыму угрозы с ливнями, температура воздуха до 26 градусов. Керченская переправа и все три пункта пропуска на админгранице с Крымом работают в штатном режиме. В студии Валерия Максимова. Желаю вам приятного дня. Следующий выпуск новостей слушайте в 9:30 утра. На приемнике, компьютере, телефоне. Каждый день слушайте «Радио Крым. Реалии». Мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. 107 FM, 549 AM. Милости просим в наш эфир по телефону 8 810 06 926. Сегодня будем говорить о важном. Крымчане имеют право знать. Еще раз доброе утро, Крым. Это радио Крым Реали. С вами Александр Янковский. А мы продолжаем вещание на нашем канале YouTube радио Крым Реали. Ну и, конечно же, на нашем сайте Крым Реали. О чем мы будем говорить в ближайшие полчаса? Я думаю, эта тема вас действительно заинтересует. Впрочем, как и все остальные темы, мы подбираем действительно самые важные темы. Значит, если хотите присоединиться к нашему разговору, то звоните нам по телефону 8 800 169 26. Это для тех, кто живет в Крыму, и звонок этот абсолютно бесплатный. Ну а жители других украинских регионов могут дозвониться в нашу студию по телефону 044 490 2905. И мы с вами в эфире каждое утро с 7 до 10 часов утра. О чем будем говорить в следующие 25 минут, узнаете прямо сейчас. Крым в центре внимания. Итак, в Крыму решили назначить скорее, да, это слово больше подходит для Крыма, такую зверушку-талисман полуострова. Ну, вот, наверное, потому что во Франции есть такой, знаете, негласный символ петух, в России медведь, у Молдовы аист, у Англии лев, у Канады бобер, у Австралии кенгуру,
А в Крым как-то вот без, знаете, без туристического талисмана. Туристов приехало меньше и приезжает меньше с 2014 года. Ну, хоть, может быть, хоть талисман будет. Предложили сделать такой талисман в виде, значит, куницы, которую назвали «Крымнец». Господин Стрельбицкий, человек, который назначен Москвой на должность министра курортов и туризма Крыма, вот он попросил как-то у изготовителя мягкой игрушки, чтобы они предложили ему такой туристический символ Крыма. Ну и, конечно же, изготовители мягкой игрушки сразу же откликнулись на призыв чиновника и предложили ему вот такой вот вариант. Помимо стильных изделий, придумать крымского героя как сувенир для иностранных делегаций. Стрельбицкий считает, что куница воплощает в себе весь Крым. Цитирую, чисто крымское лицо, довольное и загорелое. Но некоторым крымчанам животное куница оказалось не по нраву. Говорят, слишком воровато и скрытно. Поэтому начали искать альтернативу с голубой жемчужиной. Это мифологическое крылатое существо с туловищем льва и головой орла всегда было одним из символов Крыма, наряду с флагом и гимном. Теперь место грифона может занять, например, кот в тельняшке или загорелый. Горелая куница. 100 слов по теме. Вы слушаете радио «Крым Реалии», с вами Александр Янковский, и сегодня говорим вот про такой туристический символ Крыма, который почему-то и зачем-то ищут на полуострове. Я, кстати, опросил вот своих читателей в социальной сети Facebook, какой вот они символ бы выбрали Крыма. Мои читатели поставили больше всего голосов за вот самого этого кота-ватника. Ну, котики, наверное, нравятся, но и, может быть, каким-то... Теоретически таким же символом мог стать забор, да, которым тоже обнесены многие подходы к Крыму. Ну, а вот как-то вот куница-крымнец набрала меньше всего голосов в таком нерепрезентативном опросе, который я провел на страничке в социальных сетях. На самом деле можно смеяться над всем этим, а можно и всерьез обсуждать. Вот можно ли всерьез обсуждать такой символ, как куницу или как кота-ватника в качестве символа Крыма? Об этом мы сейчас поговорим с крымским дизайнером, директором творческой студии «Орех» Марком Верончуком. Марк, доброе утро. Доброе утро. Марк, ну вот есть ли у вас какой-то символ Крыма, не знаю, который бы мог претендовать на талисман полуострова, туристический талисман полуострова? Ну, если говорить о сегодняшних реалиях, то, я думаю, кот-ватник наиболее отражает всю ситуацию, которая происходит. А почему вы так думаете? Почему он вот лучше других подходит к той ситуации, которая есть на сегодняшний день? Ну, на самом деле, о каком брендинге и символе можно говорить? Об оккупированной территории или вообще о военной базе, в которую превратился Крым сейчас? То есть, ну, чтобы проводить бренд, нужно как минимум провести SWOT-анализ, выяснить сильные и слабые стороны территории, и что можно предложить, что эта территория может предложить потенциальным там туристам. Mm-hmm. Говорить о международном туризме сейчас в Крыму вообще нет смысла, а в внутреннем российском туризме, в принципе, тоже. То есть вот, в принципе, вы считаете, что могут россияне как бы их привлечь вот такой кот-ватник? Ну, не думаю, что всем понравится, но как такого явного символа... Я понял. Хорошо. Марк, смотрите, да, помимо вот такого туристического символа, не знаю, там игрушки, плюшевого мишки или чего-нибудь, такие символы есть практически у каждой территории, а в особенности такой, куда приезжает много туристов. Но, значит, были также еще туристические, знаете, туристические эмблемы, да, можно так их назвать, туристические логотипы Крыма. Я напомню нашим радиослушателям, что в 2001 году это было такое вот написание слова «Крым», где «К» оно как бы трансформировалось в солнышко. В 2011 году появился новый логотип. Тогда он символизировал такую, ну, не знаю, там,
ракушку, да, из которого там выглядывала жемчужина в виде Крыма. В 2016 году у Крыма появился еще один логотип – «Я Крым. Точка притяжения». Скажите, значит, Марк, а вы не пытались создать, вы же создаете вот логотипы для разных компаний. Вы участвовали в каком-нибудь конкурсе, когда разрабатывался вот крымский логотип? Мы принимали участие в конкурсе 2011 года, но мы не обыгрывали символ жемчужины. Насколько было понятно из результатов отобранных работ, то там, по-моему, из 7 работ, 5 работ содержали именно жемчужину. Угу. То есть вы думаете, просто была установка тогда у у жюри, да? Может быть, даже это не Министерство курортов этим занималось, а, скорее всего, это в кабинетах Совета министров Крыма принималось окончательное решение. Ну, как бы там ни было, логотип 2011 года, вот эта такая завитушка в виде солнышка, гор, ракушки, она выглядела намного профессиональнее, чем логотип 2016 года. 2016 года вот этот «Я. Точка Крым. Я. Точка притяжения». Ну, он вообще выглядит очень странным. Вот с точки зрения профессионала, какую вы дадите оценку этому логотипу 2016 года? Хорошо, что там есть слоган, который, в принципе, рассказывает то, что должен был рассказать сам логотип. Так. Во-вторых, очень непрофессионально выглядит шрифтовое решение. Ну, зная работы, по-моему, Ольга Степанова работала, она часто использует этот прием, в частности, в логотипе отеля «Москва» в Симферополе. Лет 10 назад она такое же сомнительное решение шрифтовое использовала. Ну и точка, не знаю. То есть точка — это когда что-то какое-то окончательное, на этом поставили точку, может быть, да? Окончательное, получается, я и точка. Ну, все как бы, ну, ни о чем этот логотип не говорит рядовому потребителю. Понятно. Спасибо. С нами на связи был Марк Миранчук, дизайнер из Крыма, директор творческой студии «Орех». Продолжаем разговор, продолжаем программу «Радио Крым Реалии» через несколько секунд. Новые реалии древнего полуострова. Судьбы крымчан и мировая политика. Это «Радио Крым Реалии». Владей информацией. А вы слушаете радио «Крым Реалия», с вами Александр Янковский, и сегодня говорим про вот такой туристический символ Крыма. Ну, конечно же, затрагиваем и туристические логотипы Крыма. Далее будем говорить об этом в нашей студии с Андреем Ермоленко, украинским дизайнером, автором логотипов, таких очень известных логотипов, как «Укроп» и «Циничный Бандера». Андрей, доброе утро. Доброе утро. Андрей, давайте так. Вот для вас, может быть, есть какой-то символ Крыма, который мог бы претендовать вот на данный момент, ну вот на статус символа Крыма, какой-то предмет? В принципі, тут для мене все дуже просто. На Україні варто подумати про те, щоб увіковічнити приналежність корінного населення, це саме кримських татар. Я вважаю, що тамга – це вже символ Крима, як на мене. Тобто ви думаєте, що... Подождіть, Андрій, ви полагаєте, що вот тамга може... Понимаєте, просто це как бы, это все-таки як государственный символ, да, часть для кримських татар. Тобто може ли він использовать, нести роль таку вот туристическую, ну, як туристического в принципі, символа? В принципі, переосмислена тамга, точно так же, як і вона могла б зіграти дуже колоритну і креативну роль. Тому що ми забуваємо про ту тягливість, яка є в Криму. Саме культурна спадщина Криму. Але культурна спадщина Криму найбільше пов'язана з кримськими татарами. До речі, там дуже багато є символів, які є дуже споріднені з українськими символами. Це те ж саме дерево роду кримське, яке зображується на тарілках українських татар. Дуже шикарно, в принципі, українських татар дуже шикарна
ідентика саме, скажімо, з орнаментами, орнаменталістика і тому подібне. Ніхто цим не користується. Осучаснити і зробити сучасний символ, але базуючись на візерунках кримських татар, це було б, як на мене, дуже круто. Угу. І ви делали приблизительно такое, у вас, я видел, і можна сказати, уже ескіз, или это готовое, как изделие было такое? Да, це ми робили. Ми зробили величезний такий проект, який називається United Color of Ukraine. А ми зробили його. Це вже давно. Я не претендую, щоб це було символом Криму, тому що я розумію, що Крим – це багатонаціональна історія. Це крім кримських татар, там знаходяться росіяни, українці і дуже-дуже багато. Але якби точку відліку я почав би з кримських татар. Тому що всі бої, це, знаєте, незручна тема, яку всі намагаються обходити і всі намагаються весь час обходити. Але, в принципі, колористика Криму завдяки цьому народу відбувається. І це правда. І ми могли б, в принципі, використовуючи їхнє надбання, створити дуже крутий логотип. Угу. Я не кажу про шрифто, навіть брати шрифтографію і навіть брати ті ж самі символи. Андрей, а скажите, пожалуйста, вот если мы говорим про символ, а вот есть ли у Украины символ? Вот, ну, например, да, там вот такие, знаете, как бы негласные символы. Там вот у Франции там петух, у России медведь, там у Молдовы аист. А вот есть ли такой общеизвестный или там общепризнанный в мире такой, ну, не, но тем не менее, неофициальный символ у Украины? Ну, в принципе, він є. Їх є декілька, я б так би сказав. Неофіційний символ України, якщо ми будемо брати в ту історію, знову ж таки, як він виконаний? Питання, як виконується. Наприклад, у нас є символ, це дерево, це калина, це всі знають. Направду, це, ну, це реальна історія. Є також такий символ, як дуб. У нас все більше зв'язано з рослинністю. Ну, я не буду говорити там про козаків і про шаровари, тому що це, ну, айдентика так собі. Але українська айдентика пов'язана з такими, саме з рослинністю. Угу. Ми такий народ. Понятно. Спасибо. Андрій Ярмоленко був на прямій телефонній зв'язі з нашої студії, зі студії Радіо Крим Реалі, український дизайнер, автор многочисленных логотипов. А дальше мы продолжим разговор с Александром Лиевым, главой Ассоциации индустрии гостеприимства Украины. До 2014 года он был министром курортов и туризма Автономной Республики Крым. Но вот что интересно еще, мы дозваниваемся до Александра Лиева. Значит, смотрите, самые разные символы есть, вот такие туристические символы, это не государственные символы, есть у разных туристических местностей, у разных стран. А почему в Крыму решили, что им должен стать, ну не знаю, кот-ватник или значит, вот эта куница-крымнец или шлагбаум, как предлагают некоторые слушатели и зрители, и читатели, я не знаю. Вот, например, в 2008 году в Бахчисарайском районе был установлен памятник ослу. В Керчи есть памятник рыбе, а в Алуште есть памятник морскому коньку. Но нет, почему-то куница. Хорошо, значит, есть у нас на связи Александр Лиев, глава Ассоциации индустрии гостеприимства Украины. Александр, доброе утро. Доброе утро, Александр. Ну, это, конечно, все шуточные такие вещи, а на самом деле, вот когда вы руководили Министерством курортов и туризма, была ли у вас такая перед вами задача, может быть, вы определяли такой, знаете, туристический символ, ну, не знаю, вот туристический тотем, можно так его назвать, Крыма, ну, какая-то зверушка симпатичная, которую хотелось бы тем, кто приезжал в Крым на отдых, увезти с собой, как, ну, на память? Ну, айдентика – это такая штука, которая зависит, скажем, от стратегии маркетинговой. Это вишенка на торте маркетинговой стратегии. И такая стратегия у нас была. Мы, скажем, ее выполняя, имели не тотемы, а у нас были лица, которые представляли крымский туризм. Это были люди, каждый год мы выбирали такую особу. Это был и
Усик, это знаменитый боксер, это была и Злата Огневич. Да, но их же домой с собой не увезешь, таких людей, да, в отличие там от какой-то мишки или там, не знаю, кролика какого-то. Ну, это должна быть, это должно быть внятным, как бы, стратегическим видением, а не просто в голову пришло Стрельбицкому там или Лиеву или еще кому-нибудь. Это должно быть почему-то, да? Угу. Вот стратегия, которую мы имели, которая до сих пор у нас там сохраняется, когда мы вернем Крым, ее подкорректируем и будем ее снова исполнять, то эта стратегия подразумевала скорее очеловечивание нашего курорта и создание образов, которые, ну, таких людей, которых мы ждем у нас в Крыму. Кстати, таким символом негласным всегда у Крыма был дельфин. Дельфин Афалина – это очень черноморское животное, которое на самом деле очень даже действительно такой характер Крыма передает. Но сколько ни обсуждалась подобная штука в маркетинге, не видели в этом необходимость вот, создания такого отдельного символа и промоушен этого символа. А вот, кстати, Крым, Александр, вот, вот да. Вы когда вы общались вот, ну, с теми людьми, которые просто торгуют разными сувенирами, наверняка же общались, да? А вот что наибольшим спросом пользовалось? Вот что люди везли с собой из Крыма домой на память? Вот как правило? Ракушка. Да. Очень распространенная штука, поэтому на наших набережных продавали ракушки далеко не черноморские, а какие-то экзотические. Ну и туристы, может быть, даже и думали, что это в Черном море такое водится. Это какие-то изображения ласточкиного гнезда, которое было главным узнаваемым символом Крыма. Ну вот такие наиболее распространенные, это были вот такие сувениры. Понятно. А вот смотрите, это немножко другая тема. Я хочу, чтобы наши радиослушатели понимали, что вот туристический такой символ, это не означает туристический логотип, потому что это разные вещи. Ну вот я посмотрел историю, у Крыма на данный момент уже три туристических логотипа. Один был в 2001 году, следующий в 2011 году, когда вы уже были министром, и еще следующий появился в 2016 году. Скажите, а почему вот не было вообще туристического логотипа до 2001 года у Крыма, на ваш взгляд? И в 2001 году этот логотип был, скажем, он не был принят крымской автономией, это был логотип, разработанный министерством, принят был на уровне одного ведомства. Украинским министерством, не крымским? Украинским, конечно. В смысле, нет, украинским министерством в Крыму. Крым все же это была автономия, и министры в автономной республике, Украинской республике Крым, выбирались украинским парламентом. Так вот, тогда этот логотип не был принят, как это было предположено, он был разработан на уровне министерства и внедрялся просто как инициатива министра. А в 2011 году логотип Крыма разрабатывался по конкурсу, за него из бюджета Крыма оплачивались деньги, делал это комитет по информации, это не мое министерство делало, хотя мы входили в комиссию по подбору этого логотипа. Это важная работа, потому что она была в итоге сопровождалась еще и бюджетным финансированием на продвижение этого логотипа, на то, чтобы сделать его узнаваемым, на том, чтобы все любые выходы какой-либо информации за бюджетные деньги в Крыму были сопровождены вот такой айдентикой, логотипом и вот такой узнаваемой, как бы, таким узнаваемым оформлением. Угу. Логотип был очень веселенький, был очень добрый. Мне он, честно говоря, это не был мой фаворит, когда был конкурс, но я его принял, и мы его, как бы, внедряли. То, что касается логотипа, который принят сейчас у Крыма, оккупированного Крыма, он очень напоминает, он, на мой взгляд, он очень символичный, и здорово, что он появился, потому что он очень характеризует этап жизни Крыма. Он своими цветами, своей холодком, своим написанием буквы «Ы» очень выделяет, что Крым сегодня это такая, скорее, военная база, и точно страны с
как бы, у которой есть буква «Ы». Александр, а еще такой вопрос. Вот смотрите, есть ли необходимость вот сейчас для Украины создания какого-то особого графического изображения Крыма, символа, да? Я не знаю, там, временного логотипа. Но для того, чтобы представлять полуостров на туристических выставках в разных странах мира, а я знаю, что вы делаете это, то есть вы представляете Крым, но делаете это по-особому. Вот есть ли необходимость в таком логотипе? Крымскую айдентику и считаем, что менять ее не надо. Надо продолжать эту узнаваемость Крыма именно в крымской украинской айдентике, которая была разработана и принята в 2011 году. Но на этой айдентике мы добавили такой, ну как бы, штамп, на который написано, что тимчасово оккуповано. На выставках туристических мы представляем стенд Крыма. Стенд этот не продающий, а информационный. Я сам участвую в таких выставках. Мы разъясняем ответственность граждан других стран за то, что если они поедут в Крым не по украинскому законодательству, а по предлагаемым им аферистским схемам российских туроператоров, которые возят в Крым через Москву. Спасибо, что, Александр. Все, к сожалению, время наше уже истекло в эфире. Заканчиваются очередные 25 минут. Александр Лев, глава Ассоциации индустрии гостеприимства Украины. Это радио Крым Реалии. Напомню, что вот в эти 25 минут мы говорили о новом туристическом символе, который вполне может появиться у Крыма. Кто это будет или что это будет? Кот-ватник, куница или просто-напросто забор, на котором... Или шлагбаум, на котором будет написано 1000 рублей или «Езжай обратно, дорогой турист», но пока еще неизвестно. Я Александр Янковский, прощаюсь с вами ненадолго. Впереди вас ждут новости, а после чего еще одна часть нашей программы. Понедельника по пятницу. С вами Радио Крым Реалии. Свежие новости, важные события, мнение экспертов. Все это в нашем эфире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. В студии Валерия Максимова. Коротко о главном. В России протестовали ЛГБТ-активисты. В Крыму будут закрывать убыточные коммунальные предприятия. На полуострове внедряют единую платежную квитанцию. Сейчас подробнее. В Санкт-Петербурге 5 активистов Альянса гетеросексуалов и ЛГБТ за равноправие вышли на Невский проспект с плакатами в защиту ЛГБТ-подростков. Об этом сообщает Российское бюро «Радио Свобода». Цель акции – привлечь внимание общественности к причинам многочисленных суицидов ЛГБТ-подростков и необходимости их защиты, сообщила участница Альянса Екатерина Белокрыс. Плюс ко всему мы сегодня решили обратить внимание на проект, недавно стартовал в интернете, «Иллюминатор». Это проект для родителей ЛГБТ-подростков, который объясняет, что такое ориентация, насколько это плохо, хорошо, а скорее всего это вообще просто нейтральная характеристика. Рассказывает о том, как принять своих детей и как помочь им стать уверенными в себе, сильными, научиться жить такими, какими они родились. Около 20 российских силовиков сначала попытались предотвратить акцию. Они убеждали активистов не выходить на Невский проспект, поскольку несколько протестующих – это уже не одиночный пикет, а массовый, на который требуется согласование. Полицейские предупреждали подростков о запрете нарушения российского законодательства в части несанкционированных митингов и акций протеста. Назначенный Кремлем глава правительства Крыма Сергей Аксенов заявил, что убыточным коммунальным предприятиям с 1 июня отключат электроснабжение. Цитата. «С 1 июня текущего года отключим на этих МУПах электроэнергию, а также прекратим поставки воды. Они видят, что задолженность нарастает и продолжают свое дело. Такая ситуация неприемлема», — сказал Аксенов. «Крымским предприятиям сейчас не хватает средств даже на зарплаты сотрудникам. В САКах 26 работникам коммунального предприятия «Уют» задолжали за полгода зарплаты в размере 620 тысяч рублей. В два раза меньше задолженность работникам водоканала в Армянске. Сообщения о долгах коммунальщикам поступают и из других регионов полуострова.
К концу этого года все предприятия и жилые дома аннексированного Крыма перейдут на систему оплаты коммунальных услуг по единой квитанции. Это значит, что вместо отдельных счетов за воду, газ, свет и другие жилищные услуги потребителям будет приходить одна единственная платежка. В первую очередь внедрение единой квитанции позволяет улучшить финансовое состояние коммунальных предприятий полуострова. Об этом сообщил подконтрольный Кремлю начальник отдела ЖКХ администрации Красногвардейского района Крыма Сергей Нечепуренко. Предприятию в части уменьшения затрат на содержание абонентских служб, на доставку этих платежных документов и так далее. В ноябре прошлого года российское руководство уже вводило новую платежную квитанцию за капитальный ремонт жилых домов. Тогда региональный фонд капремонта прислал крымчанам платежку с суммой вдвое больше, чем анонсировалось. В квитанции до сих пор отсутствуют обещанные местными властями льготы пенсионерам до 70 лет. Платить за ремонт обязаны и жители новостроек. Блокировка российских сайтов 31 мая в аннексированном Крыму была технической неисправностью. Об этом сообщает подконтрольный Москве замминистра внутренней политики, информации и связи полуострова Максим Яковлев. Он заявил, проблема заключается в том, что резервные линии интернет-связи идут через материковую Украину. Яковлев утверждает, что сайты оказались заблокированы из-за того, что в сегменте российского трафика возникла авария и сеть переключилась на украинские линии. Во вторник крымчане не смогли получить доступ к российским сервисам Яндекс и Mail.ru. Заблокированы оказались российские соцсети. При попытке зайти на страницу одного из заблокированных ресурсов на экране высвечилось объявление на украинском языке о том, что доступ закрыт по указу президента Украины Петра Порошенко. Заморозки в апреле и град в мае привели к повреждению около 2500 из 12500 гектаров садов в аннексированном Крыму. Об этом сообщили в Российском министерстве сельского хозяйства региона. В Минсельхозе затруднились оценить нанесенный стихией ущерб. Ранее в Крымской опытной станции садоводства сообщали, что от заморозков пострадали косточковые, черешня, персик, абрикос и луча. По подсчетам специалистов, потери составляют 20-30%, что для Крыма не критично. Сегодня в Крыму угрозы ливнями, температура воздуха до 26 градусов тепла. Керченская переправа и все три пункта пропуска на админгранице с Крымом работают в штатном режиме. В студии была Валерия Максимова. Желаю вам приятного и продуктивного дня. Услышимся вечером. На приемнике, компьютере, телефоне. Каждый день слушайте «Радио Крым. Реалии». Мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. 107 FM, 549 AM. Милости просим наш эфир по телефону 8 810 06 926. Сегодня будем говорить о важном. Крымчане имеют право знать. Радио Крым Реалия рада приветствовать всех, кто сейчас в это время включил свои радиоприемники или смотрит трансляцию нашей программы в YouTube, или слушает просто-напросто на сайте Крым Реалия. Также нас можно не только смотреть и слушать, но еще и читать наши материалы на сайте Крым Реалия по-русски, по-украински и по-крымско-татарски. Значит, о чем мы будем говорить в ближайшие 25 минут? Прямой эфир. Конечно же, мы будем говорить о проблемах и о событиях, которые в той или иной степени связаны с Крымом. Вы, кстати, наши дорогие радиослушатели и зрители, можете присоединиться к нашей трансляции, если позвоните нам по телефону 8 800 169. Звонок для жителей Крыма абсолютно бесплатный. 8 800 169 26. Ну и также к нашему разговору могут присоединиться жители других украинских регионов. Для этого вам нужно позвонить по телефону 044-490-2905. Звоните, ваше мнение и ваши вопросы действительно очень важны для нас. Значит, в мае 2017 года Черноморский флот Российской Федерации должен был быть выведен с территории украинского полуострова Крым. Но этого не произошло по вполне понятным причинам. По причине российской аннексии украинского полуострова Крым. На самом деле, вот этот договор про базирование Черноморского флота подписывался практически одновременно с большим договором о дружбе и сотрудничестве между Россией и Украины в далеком 1997 году. Вот об этом договоре мы будем говорить в следующие 25 минут нашей программы. А для начала послушаем небольшую информационную справку. 100 слов по теме.
31 мая 1998 года Украина и Россия подписали договор о дружбе, сотрудничестве и партнерстве. Тогда под документом подписались Борис Ельцин и Леонид Кучма. Два государства стали стратегическими партнерами, признали нерушимость границ друг друга и обязались не использовать свою территорию в ущерб взаимной безопасности. В конце 2008 года Дмитрий Медведев и Виктор Ющенко продлили действие договора на 10 лет. То есть срок документа должен заканчиваться только в 2018 году, напоминает российский политический деятель Григорий Явлинский. Что на самом деле произошло? Россия подписала все документы, международно-правовые, двухсторонние, о том, что эта территория является органической частью Украины. После аннексии Крыма России в 2014 году и развязывания военных действий на Донбассе многие украинские политики призвали разорвать договор о дружбе с Россией, в том числе и народный депутат Украины Андрей Ильенко. Питання. Треба давним-давно уже було, після початку війни і окупації українських територій, розірвати дипломатичні стосунки з Росією. Треба було розірвати великий договір про дружбу, так званий, який досі діє. У нас офіційно на міждержавному рівні зараз дружба згідно договору з Росією. І вчинити ряд інших кроків, ввести дзеркальні санкції і так далі. Тому що зараз виходить, що ми знаходимося в шизофренічній ситуації. В МІДі України об'ясняють, чому договор о дружбі і сотрудничестві до сих пор має юридичну силу. По словам замміністра іноземних дел Вадима Пристайка, документ дає Києву можливість подати проти Москви іск в Міжнародний суд за нарушення договору, в частності пункту признання територіальної цілісності. При цьому розривати дружеські відносини не стремляться і в Кремлі. 100 слов по теме. А вы слушаете радио Крым Реалии, у микрофона Александр Янковский. Значит, а в нашей студии Тарас Чернавил, украинский политолог, экс-депутат, народный депутат Украины. Здравствуйте, Тарас. Доброго дня. Ну, давайте так. Вообще очень интересная ситуация. Вот смотрите, до 1997 года между Украиной и Россией не было договора о дружбе и сотрудничестве. На самом деле, насправді був. Так, а ну розкажіть. Насправді, до 97-го року між Україною діяв договір Російської Федерації Української РСР від 90-го року, тобто перебудовного, ну, вже фактично початку суверенітетів. Росія вже тоді, до речі, встигла оголосити свою незалежність. Україна тільки державний суверенітет. Дивна така була річ. Ага. Але після того це регулювалося Дагомиськими домовленостями і тому подібне. Це 95-го року, да? Та, ні, 92-го року, що так. Були Дагомиські домовленості перші. І цими угодами заклалися кілька речей, які, на мій погляд, є досить поганими. Заклалася дуже серйозна загроза на той період втрати Криму. Тобто, фактично, випиваючи розпивчасті формулювань 90-го року, ледве не втратили Крим. От і Мешковські путчі і тому подібне, вони дуже серйозно базувалися саме на цих нормах. Тобто, 90-92-й рік все було за було дуже серйозно і дуже небезпечні закладені міни, плюс саме відсутність і розмитість цих моментів давало можливість затягувати процедуру із Чорноморським флотом, з його базуванням. Тому що на початку взагалі було розуміння, якщо там рішається щось російське, воно має піти майже Тарас, ну хорошо, вот смотрите, получается так, значит, распад Советского Союза. Вот Советский Союз прекратил свое существование в 1991 году. А договор большой о дружбе и сотрудничестве между Украиной и Россией был подписан только в 1997 году. И, собственно говоря, только в 1997 году были также подписаны вот эти самые соглашения между Российской Федерацией и Украиной о статусе и условиях пребывания Черноморского флота Российской Федерации на территории Украины. Почему так долго тянули? Почему это 6 лет длилось? Ну, перше, по Чорноморському флоту тривало, тому що внутрішня ситуація України в цьому закладала спочатку ще Кравчук, потім Кучма, готові були йти на поступки Росії. Демократична частина, тоді в першу чергу на чолі з моїм батьком В'ячеславом Чорноволом, була абсолютно категорично проти. І оце протистояння затягнули до того моменту, доки ретроградні сили фактично не передавили в 97-му році на свій варіант. Тому що ну, позиція демократів була, не може базуватися Чорноморський флот. Тобто позиція у вас була, ну, у демократичних сил в Україні була така, що, значить, якщо Росія вважає, що там є якісь їх кораблі, да, наприклад, то... Ну, визначений розподіл відбувся на початку 90-х, з ним мусили змиритися, він же де-факто відбувся. Мають піти. А чому, скажіть, так вийшло, що, в принципі, ну, там Российская Федерация, она же не делила, ну, с Украины там Тихоокеанский флот там или Балтийский флот. Это уже совсем иншая история. Я могу даже... Ну, если два слова буквально, для того, чтобы два слова было понятно. Два слова, я отвечаю, очень коротко.
Читаю виступ В'ячеслава Чорновола 14 січня 98 року під час ратифікації Великого договору. З усіх названих і неназваних причин руху виступає за розвиток взаємодії з Росією, але ми вимагаємо змін характеру нинішніх відносин і відносин підпорядкованості і залежності на відносини повної рівноправності. Є дуже багато в нас негативних речей, це і нульовий варіант, підписаний прем'єр-міністром, це угоди про Чорноморський плот, тож і висновок. Це було наслідком наших дуже суттєвих прорахунків зовнішньої, основне у внутрішній політиці, перші роки після незалежності. Перші роки після незалежності, на жаль, українська влада не думала про те, що робити, щоб розбудувати Україну, думала, як гарно догодити Росії. Чому ми зараз згадуємо цей 97-го року договір, чому я дуже обережно ставлюся до таких ура-патріотичних заяв, все ламаємо, все руйнуємо. От, скажімо, підписали договір, да, в 1997 году, этот большой договор между Украиной и Россией. Можно ли говорить, что вот это соглашение о пребывании Черноморского флота, оно было увязано с подписанием этого договора напрямую? Ну, в принципе, нет. Ні, воно не було ув'язане навіть по реальному факту речей. Його вже десь там пробую потім просто трошки по часу підігнати. Історія з підписанням по Чорноморському флоту, видавлювання з України. Ну і відверто те, що можна назвати любленим сьогоднішнім словом, відверта зрада, коли була згода на це до 17-го року. Угу. Хоча мова йшла, що технічно це може бути зроблено за рік, за два. Ну, смотрите, чому я задаю такий вопрос? Ні, я просто вам хочу відповісти до кінця. І тому, фактично, до 97-го року ішли перетягування канату з цього приводу, там просто на місяць, на два змістили, щоб швидше це зробити. Насправді, дві події були абсолютно не прив'язані. Більше того. Тобто, Росія, не ув'язувала Росія от підписання Большого договору о дружбі і сотрудничестві от з тим, що от підпишете, условно, прибування Чорноморського флоту на території Криму, да, от тоді ми будемо будет вам договор. Ні. Нет. Ні, цього не було. Більше того, вся ретроградна частина російського істеблішменту, комуністи, посткомуністи, всі були категорично проти цього договору. Категорично. У цьому ж згаданому виступі В'ячеслава Чорнового згадується, що договір критикують не тільки ультраправі, а договором страшно незадоволені ліві. Так було сказано. Вони проголосують, тому що наближаються вибори, їм треба показувати, що вони дружать з Росією. Але вони хотіли зовсім іншого підпорядкування, тому що насправді Росія була зацікавлена в інших речах. В попередньому варіанті закладалось подвійне громадянство, розмитість питання границь і суверенності і територій. От в цьому договорі між Україною і Росією предусматривалось взагалі в проєкті двойне гражданство? Все це було. Про це все я пам'ятаю, тому що я мав тоді певне відношення до цих всіх речей міжнародної політики і взаємовідносин цих. Я тоді працював трохи зі своїм батьком і дещо в цьому допомагав. Я бачив перший текст. Ну, це був договір фактично про українську радянську, тільки що не соціалістичну республіку в складі оновленого Союзу. Це не був договір про незалежну Україну, я відразу вам кажу. І тому ми виривалися тоді на цей договір, проти нього були всі проросійські жорсткі сили в українському парламенті, але їм довелося за нього голосувати всім одностайно, і проти нього були всі ретроградні сили в російській Госдумі. Це тоді ще був Верховний Совет, по-моєму, Російської Федерації. Хорошо, ну от смотрите, этот большой договор, который был принят в 1997 году о дружбе между Украиной и Россией, тем не менее не уберег Украину от агрессии со стороны Российской Федерации. Не зберіг, він не виконується. Він не виконується практично по жодному пункту. У 2014 году, которая произошла. Він і раніше не виконувався по більшості пунктів, особливо якщо прочитати всі там 47 чи скільки статей, які є договору, більшість з них не виконувалися повністю. Наприклад. Ну, господи, по підтримці повернення, ми говоримо, Крим реалії програма, значить, депортованих народів. Росія мала забезпечити, мала дати певні компенсації, вона мала забезпечити принаймні допомогу юридичну правову для тих, хто опинився на російській території, плюс допомогу в рамках СНД на тиску на ті країни, в яких перебувала більшість кримських татар. Це було домовлено окремими домовленостями, які витікали з цього договору. Це випливає зі статті 28 цього договору. І скажімо, Росія мала натиснути, домовленці були на Узбекистан, щоб Узбекистан не знімав колосальні плати для кримських татар, які виходили з узбекського громадянства і тому подібне. Ці речі не виконалися. Не виконалися нормальні, адекватні речі, скажімо, про національних і культурних там питаннях. Тобто у нас російська мова розвивалася повністю нормально, вільно, і російська культура в Росії поступово, ще навіть з часів Єльцина починаючи, починали закручувати гайки. Вже не кажучи, спочатку приходу Путіна, коли лишилося єдине, це український центр на Арбаті, і українська бібліотека, і ті зараз сьогодні вже знищені. Але я знову вертаюся до чого. Я хочу зробити одну аналогію, яка зараз сьогодні, тому що договір зараз вириться раптом в пам'яті, всі згадали, що він існує.
Про нього всі вже забулися, він не виконується насправді. Але аналогія з тим, що сьогодні всіх на суху. Мінські домовленості. А вони нам потрібні чи не потрібні? Чи вони виконуються? Так, вони так само не виконуються, майже повністю не виконують всі так. пункти, як і великий договір. Угу. Правда, правда. Чи можна в такому випадку скасувати мінські домовленості? Всі ура-радикали, плюс вся російська агентура паралельно, от цікаве таке змішання, починає кричати: давайте скасуємо мінські угоди, бо вони не виконуються. Те ж саме по добру. Тепер мене маленькі знову. Мінські все-таки, знаєте, у мінських соглашень у них немного другий статус. Да? Ні. Там же, ну как же, ні. Ну все-таки це ж не міжгосударственне соглашення. Да? Це ж не договор, який ратифікований парламентом. Категорично кажу, ні. Немає так. значення, ратифікований, ратифікований, є міжнародне право. Мінські домовленості легітимізовані рішенням Генеральної Асамблеї ООН. З цього моменту вони вже не домовленості, з цього моменту вони міжнародний правовий документ, на основі якого вводяться санкції проти Росії. Угу. От в чому вся штука. Чому я роблю це порівняння? Коли в нас кричать деякі люди, яких я знаю, що вони отримують гроші з Росії. От я знаю. Я не буду наводити прізвище, бо я не докажу. Але вони кричать великим озоном «Ура, патріоти!» За це отримують гроші з Росії і кричать «Скасуйте Мінські угоди». Що в такому випадку? Всі санкції, всі фактори тиску на Росію не через те, що вона провела війну. Війна не заборонена міжнародним правом, я вас вражу. 10 конвенцій женевських пишуть про те, як вести війну, угу. а не про те, щоб її уникати. Але заборонено не виконувати домовленості. Угоди мають виконуватися. Той, хто не виконує угоди, має понести відповідальність. Всі санкції проти Росії за невиконання Мінських угод. Понятно, да. Так, давайте теперь вернемся к договору о дружбе между Украиной и Российской Федерацией. Смотрите, получается так. Скажите, когда этот договор, он принимался на 10 лет, да, до 2008 года. Тогда он же был пролонгирован еще на 10 лет. И вот теперь, получается, приближается очередная дата, когда он может быть расторгнут по желанию одной из сторон. Може бути, але в мене відразу є тут інший нюанс, на якому я хочу зацерегтися. Він не виконується, він нібито нульове його значення. Ми зараз не надіємося на те, що він якимось чином буде Росією виконуватися. У нас зараз є питання знову додаткових правового тиску на Росію в судах, всіх інших методах. Но... В тому числі по пунктах першої, другої, третьої статті, де визначено нерушимість кордонів. Росія порушила, крім норм міжнародного права, вона порушила міжнародно визнані кордони. І знаєте, за що вводилися санкції, зокрема по Криму? Перші санкції, які сьогодні, є, до речі, одною з підстав, що в Росії було ліквідовано G8 і стало G7 без Росії. Це те, ще весна 2014 року. Так от, тоді ще Донбасу не було. Було з посиланням, до речі, і на цей великий договір. Ну, формально там не було, але там було що? Там було сказано, що Росія порушила міжнародно-правові норми, то, що порушивши українські кордони міжнародно визначених границях, ну, українську територію, міжнародно визначених границях, підтверджених українсько-російською договірною базою. Вот, по цим можете... договорам не було да. би цього договору. Угу. А які тоді претензії до Росії? Значить, теперь нема між Україною смотрите, і Росією Тарас, границь. Так, тепер смотрите, давайте вот обсудим следующий вопрос. Поскольку був пролонгирован на 10 лет, сейчас приближається к завершению этот период. Вот сейчас вы объяснили, почему Украине не стоит отказываться от этого договора. А вот Российская Федерация, сейчас у нее есть механизм выхода из этого договора? Такий самий, як і в Україні. Договір симетричний. Це означає, що за півроку до закінчення 10-річного терміну, я так розумію, що взагалі, ну тут треба взагалі то експерта з Міністерства закордонних справ спитатися, в моєму розумінні, 10-річний термін фіксується в момент ратифікації набуття договору чини. Ну, здачі депозитарій це називається. Тобто десь січень чи лютий 2018 року, у моєму розумінні. Можливо, я помиляюся, можливо, це з моменту підписання. Тому що, скажімо, в базі документів я його шукав за датою підписання. Ну, тим не мені, це от уже зараз, от где-то близько. Ну, да? Якщо ця дата не втрачена, то вона наступить десь буквально там скільки? За місяць. Так. Кінцева дата, до якої або Україна, або Росія мають повідомити іншу сторону про вихід з цього договору. Можна... Ну вот если Россия просто письменно уведомит Украину, что она выходит из этого договора, точно она же, допустим, Российская Федерация в одностороннем порядке вообще расторгла вот все эти соглашения по поводу базирования Черноморского флота Российской Федерации на территории Крыма. А тут уведомит, скажет, а мы все по закону поступили, вышли вот из этого закона, поэтому какие к нам теперь претензии? Мы вам больше никакой территориальной целостности не гарантируем. Ну для меня это и есть проблема. Чому я вважаю, что нам не варто самим выходить? Коли Росія з цього договору виходить, з одного боку, це відбувається відповідно до принципів ООН, з другого боку, вона все-таки вже свій злочин зробила. Тобто вона вже порушила, в тому числі, і норми цього договору щодо територіальної цілісності. Якщо Україна виходить, вона фактично ніби де-факто
легітимізує те, що зробила Росія. Я не впевнений. Ну, це, розумієте, це дуже тонка норма міжнародного права. Вони дуже на суб'єктивних речах побудовані. Це не так, це не те, що ми маємо в римському праві, нашому, якому живе і Україна в тому числі, де все чітко. Написано в кодексі А, значить А. Написано Б, значить Б. Там є певні умовності. І тому це може бути використано Росією, в тому числі в міжнародних судах, для того, щоб зняти з себе відповідальність за порушення української території, за агресію, за підтримку на території Російської Федерації, організації, дій і тощо, які, скажімо, несуть шкоду Україні. Терористичних груп, тощо, от мобілізація в Російській Федерації так званих отпускників і направлення їх на Схід, чітко заборонена одною з статей договору. Якщо не помиляюся, 11-та стаття договору чітко забороняє робити те, що вони роблять, отам збирають, ніби вони це формально кажуть, у нас там не армія, вони поїхали в відпустку. Так от, вони на законодавчому рівні, згідно цим договору, мають це заборонити. А якщо ответственность, кстати, вот для Российской Федерации, если, ну, кроме там санкций европейских, международный трибунал, ничего іншого. Угу. На сьогоднішній день це мертва зона, це неможливо, але не завжди так буде. Якщо ми виходимо з цього договору, я не впевнений, чи в такому випадку ми зможемо, якщо ми за своєю ініціативою, чи ми зможемо колись добитися осудження Росії і головне, в тому числі і фінансових санкцій для повернення збитків завданої шкоди щодо дій, які зробила Росія, напряму порушивши цей договір. Тому ще раз кажу, ситуація дуже неоднозначна. З одного боку, цей договір є повною макулатурою. Він не виконується, він же ніколи не буде виконуватися. З другого боку, він потрібний для майбутніх судових процесів. Понятно. Тарас, і ще один момент. Ну, от мені кажеться, що все-таки дійсно в определеній степені це зв'язано. Це договір між Україною і Росією, от соглашення о базуванні російського Чорноморського флоту. От я напомню, що, значить, в 2010 году в апрель 21 апреля, если не ошибаюсь, как раз произошло тогда пролонгация этого договора. Харьковские, ну, Харьковские, Харьковские соглашения, так называемые. И флот по этим соглашениям остался до 2042 года на территории Крыма. Так вот, уже 31 марта 2014 года, после оккупации и аннексии украинского полуострова Крым, Российская Федерация денонсирует эти Харьковские соглашения, а также вот первые самые соглашения 1997 года о базировании Черноморского флота на территории, ну, мовляв, Крыма. Крым же теперь, да, наш. Они говорят, что, значит, поскольку объясняют это тем, что Крым, с их точки зрения, является теперь территорией Российской Федерации. Крым став территорией Российской Федерации жорстким порушением норм цього договору. Оце є наша основна правова база. Так, там є порушення Хельсінських домовленостей, там є порушення статуту ООН. Але ці речі носять більш загальний характер. Якщо є конкретний договір між двома країнами, якщо одна країна порушила саме конкретні норми договору, наступає її майбутня відповідальність. Да, но Тарас, скажите, почему тогда, вот, а что мешает Украине денонсировать эти Харьковские соглашения? Я слышал много политических выступлений о том, что они были незаконными, они были во вред Украине принято вот это базирование. Я сам про це говорив, більше того, я вам навіть... говорили, да, я навіть почему вам скажу, що я давав свідчення у справі про державну зраду Януковича, це один з тих епізодів, які поки що, щоб не затягувати процес, не подавали в суд, але в майбутньому вони будуть, щодо підписання харківських домовленостей, саме як елементу державної зради. Це моя позиція, на якій я наполягав, скажімо, перед слідчими Генеральної прокуратури. Ви тоді були депутатом, народним депутатом України. В той час я був депутатом, я категорично був проти цих харківських домовленостей, там немає жодних питань по цьому. І на комітеті я проводив засіданнях тоді комітету, на якому ми прийняли більшість голосів рішення, що їх не можна в жодному випадку підтримувати, тому що вони шкодять Україні реально, причому не тільки по політичній частині і військовій, в стратегічній, а й по економічній. Друга частина, яка стосувалася економіки, вона консервувала ті бандитські домовленості Юлії Тимошенко по газу і по ціні, вона їх консервувала чітко, і вона створила для України мінус повільної дії по майбутніх речах. Чи є сенс денонсувати Україні? Їх вже нема. Коли одна зі сторін в будь-який спосіб, допустимий, недопустимий, коректний чи некоректний, денонсувала остаточно угоди, виконавши всі свої внутрішні процедури, угод більше не існує. Ми можемо найбільше, що за якісь певні речі, якби нам було вигідно, вимагати тоді якихось майбутньому компенсації. Да, просто це зараз може виглядіти так, що Україна як будто предполагається, що буде якесь опять-таки обращення, не знаю, міжнародний арбітраж, да, з тим, щоб от якісь гроші відсудити по пролонгації цих соглашень. Ну, я не думаю, що тут по цьому якраз можна. У нас, слава Богу, ми вчора виграли Стокгольмський арбітраж, наскільки я розумію, з того рішення, яке вже озвучено. І
все, що Юлія Володимирівна з Медведчуком і Путіним зробили, слава Богу, якимось чином нейтралізовано. Юлія Володимирівна, я теж смотрел її слова, вона точно та ж, як і ви, виступала проти підписання вот этих самих 2010 году Харківських соглашень. Ні, ну, це я зрозумію, що виступала проти, але, знаєте, є випадки, коли я готовий повірити Путіну. От є випадки. Коли він тоді сказав... А у мене ні, значить, ну, хорошо, ні, а є, ну, а я вам скажу, коли Путін тоді здивовано сказав на прес-конференції черговій десь там, а в чому, собственно, весь сербор? Ну, я ведь разговаривал с обоими основными кандидатами на пост президента Украины. Мне оба пообещали вот эту пролонгацию. Угу. И я чомусь вірю, знаєте, я чомусь вірю. Я після Харківська домовленості, після всього, я чомусь вірю. А те, що у нас вчора говорили одне, а завтра говорять протилежне, ну це кон'юнктура української політики, це те, що мало б не бути в цивілізованій державі. Політика – це іскусство можливого. Да, от якщо ми говоримо на сьогоднішній день по поводу цього договору між Російською Федерацією і Україною, якщо от в самому тексті ви говорите, що воно не виконується, і ви говорите, що для України важливо, щоб все-таки цей договор зберігався. Моя суб'єктивна думка, я як юриста міжнародника. Ну, наприклад, тот же самый господин Пристайк, это заместитель министра иностранных дел, он считает, что вот этот договор, что Россия уважает территориальную целостность, там написано, нерушимо существующих границ. Сейчас мы берем эту статью и несем в международный суд. Мы в течение года готовили соответствующий иск. Теперь эта подготовка закончилась. Поэтому пока этот пункт есть в договоре, но Россия его не выполняет, нам есть за что ее судить. А если бы мы позволили себе разорвать этот договор, россияне нам бы сказали, там, подождите, мы ничего не нарушили, поэтому, потому что не брали на себя никаких обязательств. Они порушили, нормы международного права, але в такій ситуації це називається, знаєте, от в міжнародних судах ми іноді дивуємося, а чому? Все ж ясно. Да. А чому не так, як все ясно? А тому, що все ясно там нема. Там є міжнародні дуже складні норми. Так от, в міжнародних судах це називається, юридична позиція української сторони була б значно слабшою. Оце називається так. Ми сьогодні, конкретно по цих пунктах, про які говорить пан Пристайко, не можемо подати в Міжнародний суд ООН на Росію одної єдиної причини. Статут Міжнародного суду ООН передбачає, що судові розгляди відбуваються тільки в тому випадку, якщо обидві сторони дали згоду на розгляд цього питання. Чому ми зараз маємо 200 справи проти Російської Федерації? Тому що це дві унікальні конвенції, де Росія прозівала. Вона підписала, ратифікувала конвенції, в яких самих закладено, що вона вже дала згоду. А оце, що наслідується по території, це трошки інші речі. Тут, коли Росія почне сипатися, от тоді ми її досудимо за це. Спасибо. Значить, Тарас Черновол був гостем нашої студії. Я напоминаю, що це радіо Крим Реалії. І ми услышимся з вами уже завтра в 7 часов утра, з 7 до 10. Слушайте радіо Крим Реалії і смотрите трансляції наших програм в інтернеті. Всього вам доброго!